А яке, може, знає, яке право? Я, а яке право моє, може, знає, яке? Ви про яке звернувся зараз? Щодо безоплатного доступу. А коли це питання було вирішено? На минулому судовому засіданні ми вирішили питання про виклик свідків, про питання про отримання захисника не було. Ну, всі у нас свідки є в залі, щоб ми не вирішували такого питання. Суд вам особисто звернутися до цього трудного депутата? Ні, це неправда. Ви звернулися... Все добре, досить. Надійшло до суду відповідь від першого українського місцевого центру надання безоплатного перевірки допомоги суду і оголосу, з якого вбачається наступне. Ця відповідь підрисувалась як Дзержинському районному суду міста Кривого Рогу, так і особисто Кутуньому. Тут вбачається, що 13.03.18 року до того, що Київський місцевий центр надання безоплатної перевірки допомоги надійшла постанова Дзержинського районного суду міста Кривого Рогу 28.02.18 року. Дану постанову зобов'язано центр розглянути питання щодо призначення Петуньєва Руслана Борисовича адвоката. На виконання постанови центру розглянути питання щодо призначення адвоката за рахунок держави Петуньєва за результатами розгляду даного питання прийнято рішення про неможливість надати Петуньєву адвоката, оскільки відсутні підтвердження, що дана особа є суб'єктом права на безоплатну перевірку допомоги. Відповідно до статті 14 Закону України про безоплатну правову допомогу, надані закон, визначено перелік категорії осіб, які мають право на безоплатну правову допомогу. Даний перелік є вичерпаний. Статтю 18 закону передбачений порядок подання звернень про надання безоплатної вторинної правової допомоги. Даний порядок передбачено особисте звернення особи до центру. Частиною 4 статті 18 закону визначено, що разом зі зверненням про надання безоплатної вторинної правової допомоги особи або законних представників особи повинні подати документи, що підтверджують належність особи до одної із вразливих категорій осіб, передбачених частиною 1 статті 14 цього закону. 13.03.17 року у телефонному режимі Петуньєву було запропоновано звернутися до центру для реєстрації звернення та надання документу, щодо підтверджують належність особи до одної із вразливих категорій осіб. 13.03.18 року листом знову було запропоновано Петуньєву прибути до центру для звернення Петуньєв до центру не прибув, таким чином у центру немає повноважень призначити даної особи адвоката за рахунок держави. Також повідомляємо, що за Петуньєвим залишається право на звернення до будь-якого з центру надання безоплатної вторинної допомоги та отримання правової допомоги з наявності документів, що підтверджують належність шановного Руслана Борисовича до будь-якої категорії вразливих осіб, передбачено статтею 14 Закону України про безоплатну вторинну правову допомогу. І надаю адреси цих центрів, які розташовані за адресою міста Кривий Ріг, вулиця Новоприємника 1А і Качалова 2. Суд писав, суд, як вбачається, приймав все можливе заходи щодо захисту належного, забезпечення належного захисту Петуньєва, направляв все можливі ухвали, куди тут можливо. Центру до міста центру міста Кривого Рогу. І було запропоновано Петуньєву, щоб звернутися з належним документом, але ж це його право не скористався, тому суд вважає за можливо проводити судовий розгляд за участю Петуньєва і як би зачути. А в думку можна висказати, чи у нас немає звернення рішення? Ви оголосили, я думаю, що я маю право, ви мені казали, висловлювати свою думку щодо всіх питань, які виникають. Можете, будь ласка, висловити. Так, я хочу, щоб ви підставили до захисник Руденко, фахівець в області права, інший, а не адвокат. І не безкоштовний адвокат. Я хочу звернути увагу суду, що ця справа стала вже супер резонансною. Ту справу, що фашистка Ірина Мамонтова оголосила на всю Україну, що Петуньєв злочинець, про те, що я
начебто активіст, який тут перешкоджав, це приведе до того, що ми будемо подавати. Пане Помас, будь ласка, потім ви це, не перешкоджайте мені, бо в мене є записи, ви просто мене ставите на хорошу положення. Все. Якщо ви розумніші, то будь ласка, здайте екзамен в інституті буде. Я здав. На 20, не перешкоджати мені. На 20 років раніше вас здав, уже. Я оцінюю житло, а ви ще сидіть будете. Хай посла. Так. Я хочу захищати залучити до матеріальної справи. Наприклад, розпечатку із різних видань. Я хочу, щоб ми звернули про те, що він не активіст, він у нас постійно в судах приймає участь, в тому числі в справах моїх, як представник на підставі матеріальних довіреностей. Більше 150 людей в Україні в різних містах оформили матеріальні довіреності на Петуніна. Цей список у нас є, і ми не скриваємо його. Обзивати мене активістом, який захоплював приміщення, це вже, по-перше, порушення мого права на захист моєї честі, гідності, ділової репутації. Розповсюдником такої інформації є суддя Вікторович. Я особисто прочитав її звернення до Вищої ради правосуддя. Особисто є воно викладено на сайті. Особисто буду подавати позов до судді Вікторович про скасування моєї честі і гідності. Не спішіть, ваша честь. Не спішіть, ваша честь. Ви оголосили, я маю право висказати. Я ще раз до вас звертаюсь, майте совість. Я ще раз заявляю під запис. Я офіційно заявляю, що ви являєтесь представником фашистської гілки влади. Тому що ви мені, захиснику, як у фашистській Німеччині, не дозволяєте захистити мого підзахисного. Ви мені не дозволяєте. У Катарщині менше, ніж у вашому суді. Коли цю Савченко захищали, то її не зупиняв суд, її захисника. А мене в Україні суддя забороняє мені висловлювати свою думку. Коли вже накипіло. Я роблю вам зауваження. За що ви робите зауваження? За що? До предмету спору. Я повертаюся до предмету спору. Я фігурант справи Анатолія Руденко проти України. Завдяки вам теж. Ви відмовилися цей. Держава виплатила за рахунок коштів моїх дітей, не ваших. Вас немає ні. Вас прийомні діти. Значить, ви виплачуватимуть кошти, мої діти будуть відшкодовувати. Тепер вони відшкодують Петуніну, діти мої. Тому що ви не хочете. У вас бздик загорівся, ви хочете засудити людину ні за що, ні про що. Людина має право на захист. І не ця сучка Яцуба, яка дочка, яка невістка зрадника України Яцуба, який останній залишив Севастополь, залишив речі, вивіз сам речі держави. Нормальні люди застрелилися, він залишив, і зараз вони це що творять? Крадуть гроші, і ви їм потураєте. Вам прислав якийсь хлопчик, писульку, каже, що я бачив гробу вашому вклали. Чому ви зараз не передаєте про порушення кримінального провадження по факту невиконання судового рішення? Якщо ви себе поважаєте, будь ласка, передайте про поліцію, хай вони розслідують і притягнуть того, хто не виконує ваше судове рішення. А я хочу нагадати, що що суб'єктами статті 374 про порушення права на захист є слідчий, суддя, прокурор. От суддя не забезпечує зараз в адміністративному, точніше в судочинстві про притягнення до адміністративної відповідальності. Тут не можна вибирати, чи хоче вони, чи не хоче. Так як і в кримінальній. Забажав, той, кого притягують, все. Суд постановив, суд вирішив, що потрібно, все. Вони виконують. А не відчитуватися, їм взяточку носити.
цим мудачів цьому, хто там, Белігура, бивший ментяра, який набрав взяток і за наркоту чуть не попав, який мене бив, який в цьому суді мене доводив. Ви що, не знаєте, ваша жінка? Яке відношення це має бути? Яке має відношення? Я вимагаю забезпечити право на безкоштовну адвокатську допомогу, що передбачено статтею 6 Конвенції захисту прав людини, основних свобод, моєму йому довірителю. Я не безкоштовний адвокат. Я не адвокат. Законом не заборонено мати 10. Я прошу не розглядати цю справу вже по тій причині, що ви фігурантка цих скандалів. Я прошу залучити до матеріалу справи роздруківку із Вищої ради правосуддя і про ці скандальні ваші заяви. Якщо є злочин, будь ласка, садіть. Злочинець повинен сидіти. Але ми не можемо далі розглядати. І далі. Ви не розглядаєте можливість, а чи немає тут конфлікту інтересів держави? Суддя, яка хоче засудити і подала про притягнення його до кримінальної відповідальності, є порушене кримінальне провадження. Вона хоче ще раз затягнути в адміністративну, до адміністративної, ну що може ще до якоїсь відповідальності. Нас кажуть в законі двічі за одне не притягують людину, а в нас притягують. Притягують до адміністративної відповідальності і притягують до кримінальної відповідальності. Є номер справи, є номер провадження. Я коли прийшов, ви викликали сюди слідчих і поліцеїв, які потім від мене ховалися, хотіли тут же його і заарештувати. Сьогодні я дзвоню вашому помічнику, чи буде засідання. А він каже, а що, хіба його не закрили? Та не надійтеся, фашизм не пройде в Кривому Розі. Я вимагаю, перш ніж ми розглянемо питання про відвід судді, щоб забезпечити пропорційність судового захисту, витребувати сюди керівника регіонального центру з надання правової допомоги, закон вимагає диспозитивність будь-яких рішень. Тобто особисто суддя хай допросить. Особисто я зможу задати питання, чи є підстави. Особисто мій довіритель. Тоді лише ми можемо сказати, що суд витримує всі норми, покладені на суд. Те, що на них покладено, то на них. Їх окремо будуть судді. Але для того, щоб не втратити довіру до суду, до правосуддя, я вимагаю забезпечити право на захист. В даному випадку ми будемо подавати вже кілька заяв до Вищої ради правосуддя, просимо їх об'єднати з тими заявами, що поступили з цього суду на Петуніна від вашого імені, на мене в складі Петуніна, на мене від Літвінєнко, і Петунін там теж приймає участь, бо якоби він тиск робив, що коментував десь якісь відео. Засідання буде. Вже завдяки вам засідання буде. Ми теж наполягаємо, щоб вислухали нас, Вища Рада Правосуддя. Хай вислуховує. Поставимо вас на одній стороні і станемо ми на другій стороні. І нас буде дуже багато, які на вас подадуть. Я зараз готую заяву про притягнення вас до кримінальної відповідальності по факту підроблення документів мого колишнього працівника Рибки. Все. Я отримав вже документи. Все. Ви знищили навіть докази свідків. Так що, шановна Наталія Юр'янівна, готуйтеся. Там бували і Савченко, там бували і я, там будете і ви. Злочини повинні працювати, не проходили. Це не ті злочини, що ви не допустили. Це злочини дуже серйозні. Вони задокументовані. Я не хочу нагадати вам, що коли мене випустили із психушки, я заходив до вас, як ви мені говорили, що мене вкинете в психушку. Коли ви відмовилися розглядати мою справу, вона до сьогоднішнього дня розглядається, бо розраховували, що мене ліквідують. Коли ви втручалися в автоматизовану систему судочинства і... Рубинка, я вас правильно говорю, ви мене погружуєте чи
Вже була така балабат, яка погрожувала, що я її зґвалтую. Я не можу вам погрожувати. Я не можу вам погрожувати. Погроза. Читайте туди, що таке погроза. Якщо правосуддя в Україні це погроза, тоді я вибачаюся. А для судді це погроза? Чим же я вам погрожував? Зґвалтуванням? Вибачте, ні. Чим? Смертною карою? Ні. Я не прокурор. Я захищаю його. Я вам не можу погрозувати. А те, що я подам на вас заяву, це не погроза, а повідомлення. Це різні речі. І те, що ви злочинець, це не погроза, а повідомлення вам. Ви не забувайте, що кримінальний кодекс передбачає вам зм'якшення міри покарання, якщо ви прийдете із каяттям дійовим. Я вам назвав випадки, де ви злочини зробили. Я вам назвав. А моральні злочини, що ви мою дружину звільнили на другий день, тільки за те, що вийшла заміж за мене, я живу без розпісів, якщо ти виходили. Яке? Я вам скажу. Я вимагаю викликати в судове засідання керівника Центру безоплатної правової допомоги для дачі пояснень з причини невиконання судового рішення, незабезпечення права на захист від імені держави. Там держава відповідає весь час в конвенції Петуніна і про непризначення йому безкоштовного адвоката. Вони його не бачили, а вони сказали, ми не будемо робити. Де це таке може бути? Вони що, вивчали його? Звідки вони взяли? Яка це ризикові категорії там чи ще? Які? А кому ви назначаєте тоді безоплатну допомогу? Може мені, як Велігуру, ви назначили? Чи Горіна? Чи ви не знаєте цих бандюків, які в цьому залі порушували мої права? По яким виніс Європейський суд? А зараз я не хочу, щоб Європейський суд розглядав. Данішевська позавчора відраховувалася про 100 днів роботи Верховного суду. Вона згадала вас, вона згадала мене, як фігуранта справи Анатолія Руденко проти України. І вас згадала про те, що кругом життя нема вже суддя через цього Петуніна. Вона це про це згадала. Я зараз роблю запит. Але коли вона ставала на пост, торжественно обіцяла, ми доб'ємося, що люди не будуть ходити в Європейський суд. Ми вирішимо всі ці питання в наших судах. Він піде. Не про те, чи ви його штрафуєте, чи ні. Він піде про те, що держава не забезпечила права на безкоштовну правову допомогу адвокатам. І він виграє Європейський суд. І так, як ви подали на нього справу кримінальну, він виграє в скороченому 3 місяці цю справу. І буде Петунін проти України, де буде названо знову самий найбільш злочинний суд Дзержинський. Я хочу нагадати, що Луценко проти України тут, я маю на увазі другий Луценко, Тенченко проти України тут, Серебряний проти України тут, Руденко проти України тут, Петунін проти... Все. Оце ось, ось гніздовище порушення прав людини в Україні. Найбільше порушень прав людини, які визнані Європейським судом, саме з Дзержинського суду. Я не знаю, чи є там справи, які ви розглядали, але ви так уміло завжди уходите, як, наприклад, з моєї справи. Зараз ви вликли, повністю вликли, і доведеться відповідати перед Вищою Радою правосуддя. І ми будемо, це не Бутенко, яка тоді взяла під варту Сергія Іванченка, це суддя Вікторович. Я пам'ятаєте, як ви були, коли вас розглядали за заявою Деркач. Розглядав. Ну тоді ви відскочили. Це було ще до Майдану. Помінялося життя. Помінялося вже склад Вищої Ради правосуддя. Вже немає кваліфікаційної комісії, де можна було подавати. Вже всі питання Вищої Ради правосуддя. І вже ви подали. Це я вам за це вдячний. Тепер я з Бенедисюка видавлю всі наші і по стрільбі у Саксаганському суді, і по вашій заяві я доведу Вищій Раді правосуддя, що я не закоплював це приміщення, що у вас не було тоді засідань, як ви кажете, паралізували роботу. Я доведу. І я не активіст. І чого ви в той день пішли на півдня? Я не активіст, я професійний юрист.
І я вам не перешкоджав, а ви навіть в зал не зайшли. Ви без форми заглянули кілька разів, назвали сюди поліцаї, які нічого не могли зробити. А тепер вони заставляють поліцію, чого ви не розстріляли цього, ось цього написано, чого ви не розстріляли цього Петуніна. За що? Так ви йому погрожували за щось. Щоб вони хочуть вернути правосуддя до влади, щоб потім владу суддю дати. Не бандіта, не ДНР, він хоче, щоб суд був у нас головним. За це йому мені подяка, я дуже вдячний, що саме він мене вибрав захисником. Не когось другого, а мене. Все у вас? Я прошу, за мене клопотання, прошу відкласти слухання справи, забезпечити явку керівника Центру безоплатної правової допомоги для дачі пояснень суду і учасникам справи. Студенте, давайте уточнимо. З вашого виступу вбачається, що у вас кілька клопотань. Перше, що долучення якогось письма з ВРП до матеріалу справи, це дійсно? Так, да, це результатівка із відкритих засобів масової інформації. Так, ви підтримуєте клопотання? Так, повністю підтримую при залученні до справи. Клопотання щодо збройної, це не стосується особисто. А там особисто Петуніна і вас, так. Вашої заяви там написано. Наступне вбачалося виступу клопотання щодо відводу судді Вінтерович приводить цей справ. Не було такого. Ще моя думка, ви зараз мене судите? Чи я хочу сказати. Анатолій Петрович. Ні, ви наполягали на тому, що ви не задоволені відводом Вінтерович. Не вже толкуйте. Я сказав, що після того, як буде в нього безкоштовний адвокат, який може дати безкоштовно на це оцінку, підстав, чи є, чи нема. Особисто до мене ні у вас нема ніяких відводів на теперішній. На теперішній не може, бо ми ще не забезпечили початок розгляду, ми ще не забезпечили право підсудного до першого цього. На даний момент немає. У мене одне клопотання. Прошу забезпечити керівника Центру безоплатної правової допомоги для дачі пояснень про причини відмови в призначенні. На чому? На чому я наполягаю? У мене своя думка, я ще не висловився. Я просто, дивіться, я не знаю, чому суд дозволяє суддям робити злочини. Дивіться, ви не встановили особу. Подождіть, ви зараз порушили процедуру, ви не встановили особу, не сказали, хто це за особа сидить в залі. Хто вона? Ну хто ця людина? Ви знайшли. Секретаря ми знаємо, вас ми знаємо. Особа якась з'явилася, сидить на той стані, де адвокат. Суддя повідомляє про склад суду. Ви не повідомили, порушили процедуру. Про присутніх у залі учасників процесу. Ви процедуру. Чи ведеться звукозапис судового засідання, шановна пані суддя? Скільки ми вам будемо про це говорити? Шановний присутній, будь ласка. Моє прізвище Комар Едуард Леонідович, я не встановлена особа. А я вам говорю, що у відповідності до 27 статті Конституції і у відповідності до 19 статті Цивільного кодексу України, у відповідності до моїх громадянських прав, я можу ще раз, я можу припинити. Я можу починити злочинні дії будь-якої посадової особи в державі і будь-якої фізичної особи. Шановна пані Вікторович, я вам зараз говорю про порушення процесуальних норм, законодавства, про порушення прав громадян при порушенні процесуальних норм. Та ви мені можете робити мільйон зауважень. Не порушуйте закон. Я не буду до вас... І ще раз, я не буду до вас мати претензій, як до посадової особи, коли ви перестанете порушувати в судових засіданнях закон. Почнете, перше, з'являтися вчасно на судові засідання і не тримати з пів дев'ятої до пів першої людей там в коридорі. Б. Будете виконувати процедури, які від вас вимагає закон. І 19 стаття, що ви затягуєте розгляд справи. Чому ви затягуєте? Ще раз на справу. Можете на мене заяву про злочин написати? Бо я на вас дотую по 380.
за третій. Як це так? Та заждіть, пане судді, гроші перевести в Білорусі, що ви так далі накинули? Ви задність до залу проводите судове засідання і становище виправте. Руслан Борисович. Повідомте про сторони процесу, хто є присутній. І чи звукозапис ведеться, технічний запис судового засідання. Пане Комар. Ну дайте суддя хоч гроші успіне до Білорусі перевести, не садіть і раніше часу, а можна ж без грошей останеться, розумієте? Трендєр! Чого ви не судовий розпорядник? Подивіться, вона вас не представила. Як ви можете склонатися на людей, на мене? А, Руслан Борисович, до речі, пане Руденко, у мене до вас два прохання. Коли тут його визвали, будь ласка, коли тут його визвали, що хочу, товариш? Ви що, в зоні чи що, Вікторович? Чого вас не представили? Чого ви без ви в державній установі знаходитесь? Прочитайте 19 статтю Конституції «Основні засади державної політики» в Україні. Та подожди, ну у мене усього вже кладає, що я тільки сьогодні листи отримав, я не знаю, чому так. Що ви можете робити лише те, що вам прямо, прямо вимагає від вас закон? Я розумію, ви не читали слово, це пані. Приходять, судові засідання, щоб це припиняти їхні бардаки. Ну вже я спокійний, наскільки, ну вже просто не витримую. Ви захопили наше місце, я хочу сісти там, я думаю, прокурор. Руслан, прокурора в судове засідання? А я тобі дам карпетку. Де прокурор покупав, має бути. Це не прокурор. Я кажу, що Руслан написав. Я вже писав два рази. Ладно, Леонідович, підождіть уже, хай суддя вийде. По-перше, відеозапис судового засідання. Я пам'ятаю, це поміняє. По-перше, відеозапис судового засідання. Я подавав три рази. Розумію. А чого вона про питання наглядає в міру надходу? Я вже сьогодні тільки отримав листи. Кого питання наглядає в порядку надходу? Але дивись. Як від неї вимагає закон. Ухвала суду була направлена до Дніпропетровська. Зараз мені приходять з Кривого Рогу вже. Тобто ще була одна ухвала. Як ця ухвала була без мене винесена, на яку я взагалі не сказав. Ну, розумієш? Вона почала до Дніпропетровська, винесла одну ухвалу, потім іншою датою винесла нову ухвалу вже до Криворізького. Тепер, дивись, вона там в документах вказала, що я правопорушник уже. Тобто ще суд не закінчився, я вже є правопорушником. Потім вона сказала, що я не працюючий, дивись, а в 14 статті закону про вторинну допомогу чітко вказано, не працюючий отримає, що дохід сім'ї складає менше прожиткового мінімуму, тобто людина має отримати суддя. Тобто вона це зазначить, що це усе поліція. Як роботи? Так, зацініть, будь ласка, дивіться, я захисник хочу знати. Так підожди, що скажу на особа, хто викликав. Якщо на роботі, ви на роботі, якщо на роботі, будь ласка, йдіть на роботу. Вже вам не висіля, залиште, будь ласка, мені запис. Залиште, будь ласка, запис. На шоу проходить. На шоу, так що розважайтеся. Ви не робочі врім. Згідно ваших посадових особ. Поліцейські не можуть. Охорона адмінбудівлі. Покиньте залу судового засідання, йдіть здійснюйте охорону. Суддя запросили, а судді ніхто не погрожує. Залиште судовий зал. Залиште судовий зал. Це наша справа. Це наша справа. Будь ласка. Де ваша бляха? Де ваша бляха? Я не зацікавлено суддя. Кажете, повинна бути бляха з індивідуальною. Ми маємо право знати, що це закон. Я наполягаю. Захищаю інтереси Петуніна на підставі. Я дивлюся безпреділ суддів, правильно, пані Володимирівна? Я не адвокат і не безкоштовний. Я ж вам ще сказав, ви порушили процедуру, я вам роблю заперечення, я вам роблю заперечення, ви повинні зупинити і відновити становище. Відмовитися від висловлення своєї
це його право. І ще раз, ви мене слухаєте, чи ви не слухаєте? Хто висловив? Хто висловив? Перекладача мені дайте, хто висловив? У мене все докази всі. Тобто ви мене даєте слово, перебуваєте. Адвоката щодо випуску. Порушує 10 статті Європейської конвенції. Що хоче, то я несе. Ну і це що, суддя? Ти ж не суддя. Перешкоджає у вільному висловленні. Сама щось балакає, сама кого хоче запрошує. Допомоги в якості. Тому переходимо до розгляду справи. Я заявляю вам відвід. Давайте послухайте. Я заявляю вам відвід з таких підстав. Значить, сьогодні в судовому засіданні ви показали не просто сторонність, а і злочинну упередженість. А саме, відмовили мені, захиснику, в задоволенні клопотанні про забезпечення мого підзахисного Петуніна безоплатним адвокатом, який передбачений Європейською конвенцією і законом про вторинну правову допомогу. Перше. Друге. Ви сьогодні допустили в цей зал особу невстановлену, яка начебто є працівником суду. Він захопив моє місце, я там завжди сиджу. І це місце ви стверджували, що я захопив під час тих подій. Ця особа не в формі, невідомо яке, а більше всього це наводчик. Черговий на мене замах буде, я хочу потім, щоб допитували його, чи він мав право. Не сидіть заливатися, як одне місце кров'ю, сміхом. Приберіть руки, будь ласка, від лиця. Ваша честь, хто ця особа? Чому ви не встановили присутніх учасників процесу? Хто ця особа? Ви чого порушуєте закон? Знати про кожного. Я маю право знати, хто ця особа, яка втрутилася у наших судах. Вона зайняла місце, де призначене для учасників справи. Він учасник справи чи ні? Ні. Чому ви його не видалите з залу? Крім нього ще присутні в судовому засіданні майже іще. Та ви не слухачі, а хто це? Вони сидять в місцях вільних слухачів. Він сидить в місцях, яке, як ви казали, визначено для учасників. Він дивиться з апаратом судового засідання. Ну так, як ви дивитися, я маю право знати, хто. Якщо це судовий розпорядник, де його форма? Хто? Якщо це державна людина, я маю право знати. Ваша думка щодо відводу. Я вам заявляю, що ви свідомо допустили правопорушення вже невстановленої особи, який начебто є державним службовцем і в перевищення своїх службових повноважень знаходився в залі суда в робочий час без фіксації протоколу, який був не в формі, який особу, якого ми не можемо встановити, а кожна особа має право знати. Це друге. Третє. Ви викликали особу, яка наполовину в поліцейській формі. Я звертаю увагу, згідно закону про поліцію, у поліцейського при виконанні їх обов'язків повинна бути бляха, де вказаний його номер і його прізвище. На ньому немає. В службовому посвідченні є номер. Вже готується провокація про складення якого-небудь адміністративного? Мене знову можуть арештувати. Мене колись заарештували в залі суда. Подібно. Ми попросили особу залишити зал, він сказав, що його викликала суддя. Після цього він здійснює охорону судді, я хочу приміщення суду. Приміщення держава відповідає. Є напад на приміщення суду. Для забезпечення публічної безпеки. А хто ви такий, щоб у моєму судовому засіданні я вас що просив забезпечити? Ви наполягаєте на клопотання захисника? Я не чув клопотання захисника. Я подаю клопотання сам по собі, як учасник, допущення. Моє клопотання, воно може не збігатися з думкою інших. Тепер я прошу передати на розгляд, зафіксувати три основних підстави для недовіри вас на цей момент. Знову я повторюю, свідоме порушення гарантій на безоплатного адвоката. Друге, втягування в процес якогось новенького хлопчика, якого ми не знаємо, який з перших днів своєї роботи вже злочинцем стає, він перевищує свої службові повноваження. Зайнявши місце, яке призначено для учасників справи, позбавивши нас права. Третє,
ви незаконно викликали, вже висновок зробили про скоєння злочину і прибув сюди поліцейський для фіксації складення протоколу про кримінальний злочин. Других немає. Пане Руденко, перепиши, хто чекає. Пане Руденко, річ у тому, що пані суддя Вікторович, вона в нас спеціалістка, вона вам зробить три відводи, затягне справу навмисно. Ні, я вам підказую. Я вам заявив від 33 підстав. Прошу передати на розгляд. Згідно 75-й статті кримінального процесу про мою заяву. Ви, по-перше, не спитали мене, і я не дізнався від вас, де і ким було винесено ухвала надати мені адвоката безкоштовно, уже за адресою, ось сьогодні тільки отримав листи, ось старинної допомоги. Але то чомусь вже написано місто Кривий Ріг. Коли я повідомляв, що ви злочинну ухвалу винесли і передали в місто Дніпро, і вони сказали, ми не будемо виконувати злочинні ухвали Вікторович, хай вона звертається за адресою міста Кривий Ріг. Ви без мене винесли вже нову ухвалу, про яку мені не повідомили, а повідомили лише Качалова 2, Дніпропетровська область, Кривий Ріг. Вже винесли без мене, не з'ясувавши мою думку, нову ухвалу. Тобто ви підтвердили, що ви перший раз винесли злочинну ухвалу, що люди відмовились її виконувати. А я сьогодні, я сьогодні отримав ці два листи. Я не знаю, що в них, бо я їх ще не розпечатував. Я не знаю, що в цих листах, але 14 стаття про вторинну допомогу чітко вказує, які групи осіб повинні отримати допомогу. Там написано. Якщо бюджет сім'ї, а ви скрізь зазначаєте, що Петунін не має сім'ї, він є одинак і у нього нема зарплати, тобто він уже підпадає під першу категорію статті 14 цього того закону. До того ж, коли мені позвонили, я сказав, що Вікторович вже визнала мене правопорушником, тобто вона порушила мої права. Чому я не стою в залі? Бо вона права мої порушила і визначила мене правопорушення, тобто права мої. Порушила уже не один раз. От вона порушила права, бо вони кажуть, а чому вас визнала Вікторович правопорушником? Я кажу, бо вона порушила мої права і визнала мене правопорушником. Тобто мої права були порушені, і я у всіх судах вже не встаю. Згідно вашої ухвали і згідно ваших талонів, що ви там мені видаєте, в суд приходите, повістки. Тепер, там чітко ви визначили, і в кримінальній справі в моїй, чітко є докази, що я не працюю, всі справки собрані, що в мене нема коду, що я є громадянином, а не фізичною особою, як ви. Розумієте? І не повинен платити податків, повинен платити їх за місцем, за рішенням зборів громадян до громади, тобто юридичної особи публічного права. А так як у нас нема юридичного права особи публічної, а є тільки суд, який я не знаю, чому не дивиться за своїми суддями, що вони розпоясалися і ходять, виносять якісь ухвали, потім без мене виносять інші ухвали, порушують процедуру, потім ми на наступному засіданні не вирішили питання надати вже. Я вже винесли злочинну ухвалу, там вже в прокуратурі будуть роздивлятися, я буду через прокуратуру, через жовтневий суд Дніпропетровська вносити на вас ЄРДР, відкривати кримінальні провадження. Ви вже винесли, вони підтвердили під запис мені по телефону, сказали, це злочинна ухвала, бо вона чітко знала, що треба звертатися в Кривий Ріг. Ви це підтвердили все зараз. У мене є відповіді, старої допомоги, що ви дійсно підтвердили, вже написали нову ухвалу і звернулися до Криворізького вже. І зазначили, що я правопорушник, не працюю, і в кримінальній так справі ступака все чітко є, мої всі документи, хто я, що я, скільки, який у мене дохід, бо у мене не було доходу, і ви нарисували, що я саме з цих питань украв дрова. Хоча я ці дрова відніс як докази, розумієте? І прокуратурою номер один особи, які разом зі мною, особи дрова, які разом зі мною грабували в парку, не встановлені до сьогоднішнього моменту. Розумієте, особи дрова, які разом зі мною, тобто буратінки оті, що ви там пишете, вони не встановлені. Розумієте, що за справи розглядаються. І там чітко зазначено, які категорії, 14 стаття цього закону чітко вказує, кому треба надати вторинну допомогу. І тепер. Ви повинні винести ухвалу про те, що невиконання суду. Якщо у вас вся ухвала ваша законна, а не як перша, що вони скажуть, та ви подивилися ухвалу, суддя опять зробила злочин, а вона не винесла законну ухвалу.
Ви повинні винести ухвалу, бо зараз на судах полягається, щоб вони наглядали за додержанням законів. Раніше на виконавчій службі, а зараз суди. От що зараз, я хочу, щоб винесли окрему ухвалу, зобов'язали прийти сюди старинної допомоги керівника, і щоб вона дала пояснення, чому вона не могла з'ясувати, бо суд їй вже написав, що Петунін безробітний, все там уже, всі документи є, і вони могли самі звернутися до пенсійного, до податкової служби і отримати всі ці документи. А зараз ви щось намагаєтесь начебто уникнути відповідальності і перекласти на когось. От я хотів би, щоб ця людина прийшла і дала пояснення, чому вона не виконала рішення суду. Я сказав їй, приходьте в суд і будемо з'ясовувати. Або якщо ви не прийдете, я буду на вас відкривати кримінальне провадження. А зараз прокуратура вже відкриває отак, на раз-два. Бо вони вже розуміють, що вже щось міняється, один одного поїдають. Вас їдають, ви їх, і отак от починається вже тяганеча, вже заправки закриваються, наркоту вбирають. Тобто, вже там дуже багато. То, що вам квіти Кондратов сюди носить, Кондратов, Романов, розумієте? Бо це каже про те, що вже останні часи вони рахують. Що вони знають про вас, ви знаєте про них. Але ви візьмете, бо ви дуже ці гроші свої відвозите на родину до себе, в Білорусію. Так ви сядете в літак і утечете. А Кондратов не втече. У нього гараж там він відкрив, клуб, де наркотиками торгують. Розумієте? По суті, який відвод? Я ж вам кажу, по суті, зараз ви винесете, будь ласка, ухвалу і заповіжіть центр прийти сюди і дати пояснення, чому вони не виконали вашу ухвалу. Чи вона злочинна, опять знову. Я вже не питаю, чому ви без мене, не, в мою думку, не вислухавши, ви винесли якусь ухвалу поза судовим процесом. Чому? Чому ви можете зібратися, не врахувати мою думку? Там в УВД прихоже, вони закрили кримінальне провадження, що я начебто покусав слідчу. Мою думку ніхто не враховує. Просто так відкрили, закрили. Ми мою думку повинні враховувати, чи ні, чи нема у мене. Так тоді посадіть, чи напишіть, щоб вони розстріляли. В Білорусі розстрільна стаття є, відкрийте там кримінальне провадження на Петуніна і внесіть, щоб його розстріляли. І все. Там є такий закон. Я думаю, що ви туди і не їдете, бо вас там розстріляють зразу, тільки ви самолетом. Суд вашим клопотанням, добре, добре, ну, добре, то ми можемо розмовити. Це не стосується... Не стосується, я вже тільки що сказав, що вони не виконують. Щодо відводу. А що ви ще раз сказали? Ви порушили законодавство. А, да, да, так ви повинні. Я хочу доповнити. Доповнення. Та Віктор Вікторович чекає те, що поділець ж назвали. Тут. Вона тікає. Все. І вона вже сама хоче самовідвестися. Бо вона розуміє, що не вспіє все бабло в Білорусію перевести. До речі, пані Вікторович, а ви мені сьогодні в коридорі обіцяли, що ви багато заробляєте грошей, якщо я протягну, ви мені подасте милостиню. А подайте мені, будь ласка, 1000 гривень. Ви ж людина слова. Ні, ну хай хоч 1000 гривень, пані Вікторович. Ви ж людина достатня. Я від тебе счув 5000 гривень. А, 5000, а? Ну я вже скинув трошки, Руслан, я вже трошки скинув. Пані Вікторович. Ні, подожди, во-первых, треба тут тільки піднімати ставки. Тут скидувати. Ні, ну я вже розумію. Ти вже почув, скільки цікавих речей. Тут тебе зразу нищебродом назовуть. Ти що? Веркулова, ви тарифи не міняєте. У мене є відік. Хлопці під'їжджають, скільки до Дніпра? Вона 150 гривень. Він що? А що, ви кілометрові мілі в віду? Так, а він ти 150. І все, от це так, от її пляшите. Ні-ні, сьогодні пані суддя, коли вона сиділа там справа по аліментах, а вона вішала дівчині лапшу на вуха. Давайте такі запити, то я дівчину пояснив, що якщо відповідач раз-другий не з'явився, подайте клопотання і ви маєте право розглянути справу без його. Ну має право, бо він десь в Росії знаходиться, не можуть встановити ні місце проживання, нічого. Ну має право. Вікторович почала щось там розказувати, він хто такий, та-та-та, кажу, ну це якісь там бомжі чи що, щось типу такого. Пані Вікторович, кажу, це вам не гроші в Білорусію переводити. А вона виходить назад від керівника апарату. Качуюча, я достатньо заробляю. Якщо ви руку протягнути, я навіть вам можу дати. Ні, я вже за пані Вікторович, дайте мені 1000 гривень, він як ксерокопії заяв про злочини не вистачає. Ви призначені чи ні? Я записав його дані, тому що окремо. Це вже дуже цікаво. Вашу юрисдикцію, коли на суді?
Ні, виклик був. А, не було виклику. Пане Руденко, дивіться, зараз є вже ухвала суду на відкриття кримінального провадження по Гоптарєву. Зараз ми будемо кидати по всьому інтернету. Гоптарєв був заказав, щоб мене поріжали на жани. Ні, понятно. Зараз ми відкриваємо кримінальне провадження. Кримінальне провадження, його внесуть. Йде все, то що Гоптарєв вже на крючочку. Вже якщо заправки сварати, на нього все одно. І туди, ні, і туди як факти доносить, щоб кваліфіковували статті і все. Ви знаєте, що чим більше йому на це, тим більше ж бабла прийдеться отвалити. А воно ж в нього карман там безрозмірний. І по гей-клубах він вже стільки не настріляє, не назаробляє. Замість театру, цирка. Зараз ми якщо теж... у нас є виклик, значить, я думав, що його туди можна викликати, навіть поліцейська можна викликати. Куди? Ні, викликати. Ні, а вони вже послуги населені. Причому там нема громадян, там фізичні особи, в тому числі, зняти котика можна з дерева, собачку якусь захистити, перевзяти відео. Фізична особа, яка звернулася за послугою, людина їй казала послугу. Тут нема нічого зазорного, тим більше там в законі вже чітко прописали послуги населення. Там написано, до поліції може приймається будь-який громадянин з віком від 20-35 років, а потім вже встановиться фізичною особою, де вважає, що ось громадян там немає. Заходять громадяни, щоб увагу, скільки ж можна нервничати. Я не нервничаю, я це перший раз. Я бачу, це я перший раз нервничаю. Так я обично не нервничаю. Нічого. 375-та через обласну прокуратуру заводили, порушували кримінальну справу. Боюсь. Ні. Я розумію, що вона не боїться, але за кожну заяву їй приходиться бабло цюнявить. А ви ж розумієте, що для таких людей, як Вікторович, Гоптарєв останні, їм срок, тут таке стає, їм сам факт жаба дава грошей. Ви ж розумієте, сідати не хочуть, так? Їх жаба дала, їм хабаря принесли, а його давати треба, вони трусяться за цього. Слухай анекдот, Миша. Підожди, анекдот. Шановні глядачі театру з назвою Дзержинський районний шлях, у мене до вас буде велика просьба. Коли закінчиться оця вистава, попросить на віз. На віз? Розуміли? Так. Дякую вас. Дякую. Значить, слухайте анекдот, один за ізнасилування попадає такого опитного, як я сидів. Не перебивайте. Ти забачити в прямому ефірі, будь ласка. Каже, що ж мені робить? Каже, я ще вже зайду, мене ж там вже ж каже, ізнасилують. Він каже, а ти так, зайди, труси, спусти до колін. Нагнися, так роги наставлю, забодаю. Каже, вони тебе всі злякаються. Він заходить в камеру, всі сидять, грають в карти, ніхто на нього внимання не обращає. Коли дивляться, він труси зняв, нахилився і забодаю, один встає. Ой, боюсь. Це не прогулка. Це ти не Петрович, все, ми прямо в ефірі. А ти що, слухала? Будь ласка. Ой, я думав, що один я кожу, а ти ще й Польща не кожу. Ой, боюсь. Не знаю, як Міркулова, але мені стало стидно. Да, у Анатолія Петровича просто прав більше, ніж у нас, так що. Ну, в мене 6 годів. У нього медаль. 6 годів. Amnesty International. Я не знав на воля. І каже, незламна. На ній написано незламна. Кажу, дай попробуй поламати, не дайте. Слухай, те саме, це ж треба допакувати на лаговіка, на його ж кримінальна справа за те, що в мене кот не хотів взяти порушена.
Яка там стаття? 364. А друга? Та підожди, там одна стаття. Я хочу долучити представника, ми їх добити, щоб була у нас вже аналогія. Бо там же ж, ну, вони ліпові документи підсунули, а ми ж, ну, таку я давав, що сам нарив постанови, що повинні з інших представити, так же саме. Бо саме поки ще до кінця не потягну, бо я ще не впевнився. Щоб долучити представником Руслана, Колю, тебе, долучити представниками по цій справі. Ну, я слідуючим клопотанням подам. Щоб вже, ну, не тяжова артилерія там треба, щоб добити. Там чіпляться треба за 27-му. І там плюс є постанова. Не забувай, не забувай. Дивися, ні, це то, що представниками? Ні, я маю в виду по там самому. По коду? Бо вони ж будуть 100% видавати постанови. Ні, зрозуміло. Так, і на Конституцію поставити. То, що Конституцію, хай поставити. А що вони пошлються на Конституцію? З підстави чого? Так от їм прийдеться пояснювати, що означає слово «кожен». А ти що? Ти їдеш? Кожен має право на захист. А Вікторія – собака. Кожен зобов'язаний сплачувати податки. Так. Ні-ні. Все, що вона громада, я пішов, якщо що, не подумаєте. Тут річні податки. По-перше, я їм уже зіслався, я ж у них затребував копії оцієї постанови Верховної Ради від 94-го року, номер 320/94, де вказано чітко, що з інших та релігійних обставин, там чітко написано. А також ця бумажечка, стаття 70.1, де вказано громадяни, фізичні особи, юридичні особи. А в них цього ж нема, громадяни. Ну, статус позаги, як громадяни, щоб громадяни, а саме тільки як фізичні особи або фізичні особи з релігійних переконань. А в них цього немає, вони ж мені на цій підставі дали. Номер, скажи, 320. Там, щас, я ж кажу, що по цьому ти їх добити можу, по Конституції їх добити можу. Ну, мені ж саме, щоб вже тяжело та підключити оцю саме шкоду, яку нанесли. Безплатно, безкоштовна медицина, щоб добити їх підключити. Чого ставити? Записника особи, що притягає до адміністративної відповідальності Руденка, казала, що відкритим судовим засіданням в залі суд міста Києва. Дніпропетровської області Андрієва стосовно матеріалу справи про адміністративне порушення, складеного судовим розпорядником Дніжинського районного суду міста Києва, Дніпропетровської області про притягнення до адміністративної відповідальності, Петруна Оксана Борисовича, 20 червня 72-го порушення, завчення адміністративного порушення, передбачено частина 1 статті 185 з точком 3 Кодексу про адміністративне правопорушення створити. Враження суду перебуває вишеукладена справа. 10 березня 2017 року судом засідання записником особи, що покарається до адміністративної відповідальності Руденка, заявлено усний звіт, головуючому справі Сергій Вікторович з посиленням на лідовій суду та порушення права. Особа, що підтягає подобне стосовно відповідальності питанням, відмовилася від відповідної думки стосовно заяви відводу. Суд, виступивши мотиви відводу, висудивши Макрієва справу, вважає, що заява привід головуючого справи судді не підлягає заступнику. Чи ж вона передається до іншого судді? Частини 7 статті 56 закону України про судову устрій статус суду суддя зобов'язана справедливо, безстороння. Докази з бетологічного відділку поліції працюють. В тому числі виявляти та підтримувати високі стандарти поведінки будь-якої діяльності з метою укріплення суспільної довіри до суду, забезпечення впевненості суспільства, чесності та справедливості. Я заїкаюсь в чесності, аж вас трусить в чесності, кажете в чесності. Руслан Борисович, це вже є незаконна ухвала. Ні, така ще чека, там стаття. 375. Тому що коли судді виявили недовіру, вона повинна негайно припинити процес і передати на розходи. Кримінального. О!
так у справи, молча, да, Я не могу. Причому суддя вважається безсторонним, якщо тільки не з'являються докази протилежного. Таким чином, існує презумпція неупередженості судді, а якщо з'являються сумніви, то для цього відводу в ході об'єктивної перевірки має бути встановлена наявність певної особистої заінтересованості судді, певних його прихильностей, вподобань стосовно. Суддя, ви зараз робите протиправні дії, я маю повне право їх припинити. Заждіть. Стаття 75 Кримінально-процесуального кодексу, частина 4. За наявності інших обставин, які викликають сумнів у його неупередженості, суддя отримає відвід. Суддя не має права приймати якихось рішень. Ви зобов'язані лише навшого негайно припинити процес і передати до авторозподілу на іншого суддю, який повинен розглядати на вас відвід. Обставина зазначена вмислому відводу захисника Руденка як підстави для відводу не підтверджено жодним доказом, не може вважати сумнівом неупередженості судді чи свідчити про певну особисту заінтересованість, прихильності, побудування стосовно одної сторони справи. І так усна заявка від виконувача справи судді є необґрунтованою та задоволеною не підлягає. На підставі викладеної керуючи статтею 251, 252, 279 кодексу про адміністративне правопорушення суд постановив задоволення усна заяви захисника Руденка, тому що виконувача про відвіду виконуючого судді у справі про адміністративне правопорушення і виконуючого справи про адміністративне правопорушення відносно Петуніна Руслана Борисовича за частину 1 статті 185 зі значкою 3 кодексу про адміністративне правопорушення України відмовити постанову оскарження не підлягає. Не підлягає. Я виступав зараз постанову. І постанову мені надайте, бо я звезу в апеляцію, вона підлягає. Подивитися. Ваша честь, аж я хочу. І ще й збит злочин підлягає. Значить, я тільки що послухав постанову. Я хочу про те, що якщо є інші підстави, які викликають сумнів в неупередженості, безсторонності суду, то суд тоді повинен задовольнити. Я звертаю вашу увагу, що у нас діє аналогія права і аналогія закону. Я хочу сказати, що в кодексах цивільно-процесуальному, кодексу адміністративного судочинства, в кодексі кримінально-процесуальному, кодексі господарсько-процесуальному передбачено, що якщо особа заявила судді заяву про відвід, то суддя, не приймаючи цю заяву, передає далі цю заяву на розгляд іншого суддів про те, щоб визначити, чи є підстави для відводу. У нас є закон про судоустрій і статус суддів, який передбачає, що основним обов'язком правосуддя є відновлення довіри до правосуддя. Як ми бачимо із сьогоднішнього засідання, що дискримінація в цьому суді процвітає, тому що мій довірник є послідовником певної, ну я не скажу так філософії, але певної життєвої позиції, що полягає в тому, що він не визнає це його право моральними і законними деякі устої, які іншою частиною суспільства визнаються, наприклад, наявність індивідуального податкового кодексу, коду, наприклад, трактування особи як громадянина чи фізичної особи і тому подібне. Це не може бути перешкоджанням для здійснення ним його конституційних прав. А суд зобов'язаний не робити ніяких виключень для того, щоб забезпечувати права людини, особи незалежно, як передбачено Конституцією та її конвенцією, незалежно від переконань, майнового стану,
обставин, викладених в Конституції. Стаття 36, частина 3. Тому суд зараз проявив, як представник держави, дискримінацію в відношенні громадянина Петуніна Руслана Борисовича. Відповідно, є закон окремий про протидію дискримінації, і в рамках цього закону я допоможу моєму довірителю скласти відповідну позовну заяву до держави, але я не буду наводити приклади. Недавно на Раді суддів були прийняті відповідні положення, рішення, про там болгарські і інші рішення. Але є така підстава, яка викликає сумнів, а точніше вона ставить під неможливість подальші розгляд саме цією суддєю, саме цієї справи, в зв'язку з тим, що суддя з цих же підстав подала заяву до поліції про притягнення Петуніна до кримінальної відповідальності. Суддя подала заяву до Вищої ради правосуддя, і при цьому, якщо вона не доведе, що було адміністративне правопорушення, то Вища рада правосуддя притягне саму суддю. Вона зацікавлена апріорі не вислухати, не задовольнити ніяких для того, щоб інший суддя не розглянув і не виніс справедливого рішення, а справедливе рішення – це то не відсутність події адміністративного правопорушення. Тому на цій підставі, що суддя подала заяву до Вищої ради правосуддя з цих підстав, саме в цьому судовому засіданні є перешкодою для її подальшої участі в цій справі. Я вже не кажу про можливість Дзержинського суду, як такого, розглядати справу, що стосується відводу судді чи голови цього суду. Петунін буде подавати позови до держави про порушення його прав людини. Він буде подавати до суду і до голови суду. І по аналогії з цивільного процесуального кодексу справа передається в інший суд. Тому я для того, щоб прибрати будь-які інсинуації потім на раді правосуддя, на Вищій раді правосуддя, що суддя була упереджена чи не упереджена, стороння чи не стороння, була зацікавлена чи не зацікавлена, заявляю ще раз від судді з підстав того, що суддя подала заяву до Вищої ради правосуддя. Вона не може бути безстороння у цій справі, яка має виключне значення для вже її долі. Тому що я думаю, що Вища рада правосуддя на період розгляду наших заяв і вашої заяви відсторонить вас від роботи, так як вона зробила, припустимо, суддею Бутенко, а кінечним результатом буде не притягнення до дисциплінарної відповідальності, а передача прокуророві для внесення в ЄРГР відомостей про суддю. Зрозуміло, що при такому підході ви не можете бути неупередженим. Прошу задовольнити мою заяву про відвід. У випадку, якщо ви вважаєте, що недостатньо надо доказів, прошу передати іншому судді на оцінку моїх доводів. Це стаття 75, частина 3. Якщо я заявив інші підстави, я заявив, тому прошу винести окрему постанову, якою задовольнити мою заяву про відвід. Тому що ваше рішення, воно буде викликати сумнів при будь-якому, навіть при позитивному рішенні, буде викликати сумнів. Буде вважатися, що ви прийнялися під тиском чи з страху, якщо ви відмовите у притягненні до відповідальності. Будь-яке ваше рішення, воно викликатиме сумнів. А якщо ви його притягнете до відповідальності, то це і неправосудне рішення. Пане Руденко, якщо ви дозволите, стаття 75, обставини, що виключають, і частіше. Суді... Петунін, сідайте, Петунін, сидіть!
Суддя або присяжний не може брати участь у кримінальному провадженні. Стаття 3. Якщо він особисто, його близькі родичі чи члени сім'ї його заінтересовані в результатах провадження. Та суддя, не суд, запам'ятайте, що ви не суд. Ви фізична особа в манті, який ви суд? Ви ж розумієте, суд, що... Суд – це приміщення, юридична особа. Я негайно припиняю... Суд треба мати доручення фізичній особі. Я просто негайно припиняю незаконні дії судді зараз. Просто припиняю їх. Я маю на це повне законне конституційне право. А суддя, що хоче, може собі робити. Бо там прокуратура прикриває і райвідділ. Я, конечно, извиняюсь, господа, я что-то, может, я что-то недопонимаю, у нас идет судовый процесс по Кубапу. Я был присутствием на десятке Кубапу в апелляционном суде, вот здесь, который вот тут рядом. При заявлении отвода судьи, апелляция передает на автора судьи. Сразу же, да. Апелляция чем-то отличается от первой инстанции? Апелляция чем-то отличается от первой инстанции? Пана Евгена, у нас же есть суд, а есть Викторов. Я не понял, ваша реакция. Здесь на стопу, я не могу видеть. То есть, процедура, это что? Это не судочист, это процедура. Пана Евгена. Именно этот самый. Керівник апарата, который занимается авторосподілом и все остальное, это ваша парафія. Та спитай, хто він спішав. Это ваша парафія. Ви как этот самый... Це не керівник апарату. Керівник апарату Малиновська Наталя Васильевна. Дай запросить сюда керівника апарата. Запросите керівника апарата. Еще раз. Пример Построгова, вот недавно было. Отвод дали судьи, рассматривали Усаковой. Рассматривала судья Пестун. Вот она рассматривала судья отвод. Ну, по КУПАПу. Именно по КУПАПу, а не по чем-то другому. Я не понимаю, чем отличается этот суд от апелляции? Пане Євгене, навіть бронебойна суддя Хлестуненко, в якої папа сидить в комісії дисциплінарній, і в неї на першому строку суддівства вже посвідчення, пожиттєве судді. І та вже навіть на другий раз, коли її Чернишна дав повід, вона принаймні вже мозок включає і вже припиняє процес. Почему ви видите порушення? Не приймаєте ніяких цих? Я не зацікавлена особа. Чому ви сюди прийшли? Для забезпечення публічного порядку. А в чому ви видите порядок? Ви тут порядок происходит? Это порядок? Его выход. В данном случае ви бачите порядок? Я не бачу. Я навіть не слухав. Людина не знає, що слухає. Вам цікаве? Мене зараз інші. А що вам цікаве тоді? Який функ? Поспати, так? Ні, ну річ у тому, він же ж забезпечує порядок в суді. Так а в чому порядок? Я порядка не наблюдаю. У мене щось зазріння, може у мене очки щось в мінус другої, я порядка не наблюдаю. Просто це буде підтвердження, що в присутності поліцейського, людина може не знати цих всіх нюансів, розумієте, стосовно суддівства. Не обов'язково, що людина буде знати всі статті, розумієте, щодо відводу судді і все останнє. Але все ж таки це буде лишнім підтвердженням, що в присутності офіцера поліції було виявлено злочин. Тобто стаття 375 суддя прийняла незаконну ухвалу, бо на підставі статті 75 частина 3-4, вона повинна була негайно припинити процес, бо вона вже є зацікавлена. У неї, то есть порядок такий, об'ясняю, коли заявляється її отвод, вона йде в нарадчу. Негайно припиняє процес, по-перше. Так, припиняє, йде нарадчу і виясняє. Якщо вона згодна з самовідводом, вона дає самовідвод. Якщо не згодна, приходить і говорить, я не згодна, в зв'язку з цим я віддаю на авторозподіл. Так. І інший суддя смотрить його відвод. А тобто це вже є незаконна ухвала суду, яку тільки що Вікторович зачитала, незаконна ухвала суду, рішення чи постанова, навіть усна чи письмова, це вже є 375 стаття кримінального кодексу України. Це передбачено, все, що касається КУПАПу, передбачено КПК. Це є норма, прописана в європейських нормах. І це вже всі судді знають, всі судді це знають. Ні, є ж, ви ж розумієте, є судді, а є Вікторович. Тому що КУПАП і КПК – це одно і то же. І не річ у тому, що в ЦПК, що в КУПАП, що в КПК, причини для відводу судді – не ті самі. Різні номера статей, але причини – не ті самі. Да, в связи с новым кодексом введением, сейчас вот эти все заявы про отвод, они идут через авторосподел. Да. Негайно припиняється розгляд справи и судья передає на авторосподел. Навіть до такого баобаба, як Хлестуненко, ну вона дійсно баобаб, не ображайтесь, пані Хлестуненко, ну це факт. Якщо судді... А вона дивиться там. Ну хай подивиться, ну що...
Бавлав це така красива деревина, в Африці росте, плоди такі сладкі приносить. Ну я ж цю маю думаю. Красива жінка, але я ж кажу, навіть суддя Хлестуненко, у якої там десь Ауді на дитину взялося, і декілька гектарів землі в Чернігівській області зареєструвалося, невідомо откуда звалилося, і саме на дитину. Де в дитини такі доходи взялися, я навіть не знаю, якщо чесно. І, до речі, в судді Хлестуненко ж посвідчення судді вже пожиттєво на першому строку, тому вона нам його не хоче пред'являти. А це, до речі, ми використаємо 27 числа, буде знову справа по мене, ми використаємо його суддя. Посвідчення не надали, особи нема. Відвід до побачення. Уже є аналогії, ухвали. Тут уже не суддя Літвиненко, яка хімію накрутила, вже це не пройде. І то навіть Хлестуненко вже поняла, що коли Черниш подає відвід, потрібно припинити процес і передати на авторозподіл. Для розгляду відводу. А третій раз, коли судді виявляється недовіра, третій раз, там бангалорські домовленості, чи коли третій раз тоді виноситься недовіра, вона вже повинна взяти самовідвод. Самовідвод. Третього разу вона повинна взяти. Що Вікторович, що Хлестуненко, любий суддя буде взяти самовідвід, передати на авторозподіл і все. Або там до іншого. На самом деле в бангалорських домовленостях написано інше. Там написано так, що якщо у пересічного громадянина, який спостерігає, виникають сумніви, що суддя не може винести правосудне рішення, то це вже підстава. Навіть у зрителя, знаходящегося в залі, возникає сомнення, вона обязана ставити самовідвод. Отак написано в Болгарській домовленості 2006 року. Так, я просто їх достовірно не пам'ятаю. Я пам'ятаю саму суть, чому я вам сказав, що навіть у Болгарській домовленості це досильно його не пам'ятаю. Там не то, що в третій раз, там зразу. Якщо є сумнів? Ні, відвід. А суддя саме відвід вона вже бере, наскільки я так чув по аналогії ухвалах, вже якщо два рази була недовіра судді виявлена, третій раз вона вже повинна брати саме відвід. Повна недовіра судді йде. А зараз, окрім цього, що 375-та це незаконно, а суду раз, це вже йде зловживання службовим становищем, 2-365-та, тому що вона фактично є головою суду і використовує в особистих цілях службове становище, тобто сприяє злочинним рішенням, які не відповідають жодним нормам. Нагадуємо нашим глядачам, що в театрі абсурду, комедії без музикального супроводження, з назвою «Головицький», да, правового абсурду, під назвою «Дзержинський районний суд», головний режисер-постановщик Вікторович Наталія Юліановна. Дія проходить у нас вже, мабуть, буде четверта дія, так? Да? Так. Ну, а дисмента ми поки ще не бачили. Ні, ми ще на дис хочемо запросити. Так. В головних ролях у нас саме головний режисер Вікторович Наталія Юліановна. Ні, вона головний. Дієві особи. Петунін Руслан, правозахисник. Його правозахисник Руденко Анатолій. Також у нас недієві особи, які не мають права голосу. Це у нас судовий розпорядник. Ну я ж кажу, невідома особа, яка не надала і не було озвучено її, як так кажуть, фамілія, ім'я, отчество, хто виконує цю роль, а також секретар. А інші всі присутні в залі, це вільні, як так кажуть, не слухачі, глядачі, які теж буває іноді приймають участь в цій комедії. Дякую. Я думаю, що це трагікомедія. Це не комедія в чистому виді, це трагікомедія нашого общества. Шановні глядачі, кому не вистачає грошей, щоб здійснювати походи в цирки, в театри, приходьте з нами в суд, будемо, як то кажуть, розважати. Пані Вікторович, де моя обіцяна 1000 гривень? Ми можемо так же само
ці шоу переглядати, іноді в прокуратурі. Ну там дієві особи зазвичай розбігаються. Так, кришературі. Які зазвичай обично розбігаються, ховаються по своїм норам, по своїм кабінетам. У КВП навіть у нас є персональна доставка. Ми доставляли пана Петунія суду. Раби доставляли господаря. І ручки занесли кожен. Правильно, пана Петунія? Щоб люди розуміли. 15 грудня входить новий термін – кришература. 15 грудня 2017 року. Заяву пишете – кришература, кришература. Петрович, Петрович, а чого ви не заявили, що вона повинна була передати на авторозподіл? Чому ви це не повідомили їй? Чому апеляція об этом знає, а вона не знає? Що це за схема така? Я сказав, що аналогія передбачає. У КУАПі не передбачено процедури, не виговорено. Є четверта. Хороша, це постійного суду. Єдина в Україні 35. Друга 375 стаття. Та сміливіше, їх погромше, ну не чутно ж нічого. Вообще чушь. Зазначено позицію Європейського суду України. Суд України справи замовлення
Итак, повторно устно заявка о ликвидовании участка в суде Ирина Крутовна, она заявила на ликвидовании. На постоянном по участку тюрьмы 251, 252, 279, по закону 37, по закону 37, по закону 37, основном присущем качественном паше статьи 185, свечком только до законных статей порушения снова спрашиваю. Я, ви так тихо читали, чим порушили на права. Там ви, здається, зачитали рішення якесь когось проти дані, якесь рішення. Можна? Познайомитись по дальшому. Будь ласка, ваша ухвали мені видайте, будь ласка, щоб я скажу, подав в СССР. Обов'язково. Ваша честь, я хочу підтвердити, якщо ви дійсно сказали проти Данії якийсь, то ви порушили закон України, Конституцію. Там сказано лише ті закони, які доведені до населення. У нас немає доступу до рішень Данії. Вони не перекладені на українські. Я думаю, що і суддя не читала його в оригіналі, перше, ніж цитувати в українському перечинці. Я хотів, щоб ви все-таки виправили ту помилку. Переходимо до справи по суті. Оголошується, чому ви порушуєте мої права? Ще не переходимо. З січня 18 року відносно підтримки Руслана Борисовича, з якого вичалися? Суддя, вам відвід заявили. Ви що, глуха чи що? Чи у вас глухами не все в порядку? Ого, пані Вікторович. Стаття 75, частина 3, частина 4, пані суддя, я припиняю ваші, то складіть на мене адмінку, складіть, пані Вікторович, я припиняю, негайно вимагаю припинити ваші злочинні дії, тому що вам на підставі статті 75 Кримінально-процесуального кодексу було заявлено відвід. Два рази вам заявлявся відвід, тому що ви матеріально в інший спосіб зацікавлені в цій справі. І я згідно Конституції України, Цивільного кодексу України, я маю право і зобов'язаний негайно припинити злочинні дії судді. А також ще є, пані суддя, бангалорські домовленості. І якщо навіть у стороннього спостерігача склалося враження, що суддя порушує якісь закони, норми, ви їх дотримуєтесь, ви повинні негайно задовільнити відвід, пане суддя. А також, а мені тепер дуже цікаво, суддя, чому в апеляційному суду складіть на мене адмінпротокол? Складіть. А також, так, і самі розглянути, ми з вами потягаємося в полі. Подумай, суддя, в третьому, чому в апеляційному суді, коли в інших судах, коли подаєш відвід судді, навіть суддя Биханов, такий впертий дядя хитродубий, але й той негайно припиняє процес і передає на авторозподіл. По КУПАПу. КУПАП, КИПИКАП. Іменно по КУПАПу. Він взагалі по всім. Він по всім, але в даному случаї по КУПАПу. Навіть такий бронебойний баобаб, як ваш суддя Хлестуненко, який ви всіляко потакаєте, і та вже в'їхала, що коли їй подаєш відвід, вона негайно припиняє. Пане Вікторовичу, чи пані Вікторовичу, пане Вікторовичу, я ж не знаю, як вас там. Чи ви себе вже геть себе велике в озомнілі? Ви розумієте, що це вже свідчить про вашу зацікавленість матеріальну і іншу зацікавленість у розгляді справи саме вами? А, пані Вікторовичу. Руденко. На зв'язку. Жень, пока. Угу. Ось що, дивимось. Бангалорські домовленості, другий показник, об'єктивність. Поведінка судді в процесі засідання та за стінами суду має сприяти підтримці та зростанню довіри суспільства, представників юридичної професії та сторін у справі до об'єктивності суддів та судових органів.
Так мені не зрозуміло, яка ж тут довіра, якщо пані Вікторович мало того, що її підвозять додому, я не пам'ятаю, чи Рогозина, чи Вазанка, хто з із адвокатів підвозить, я, ну чесно, я адвокат, якщо це не ви, хтось інший, то я вибачаю, задовий. Підвозять адвоката додому і хабарі в машині передають. Це мало того на Харитонова, розумієте? Це вже, ні, зажіть, пане Руслане, це ж те, що вже поза стінами суду, вона геть знахабіла. То, що вона приходить на 10-ту, на 11-ту годину на суд, бо їй же сутра треба встати п'ятку почухати, вухи поколупатися, вона справи навіть спеціально так підносить, щоб на 10-ту, на 11-ту годину приходить. Ну, старість вже, маразм починається. І те, що 75-та стаття, ще є така річ, як бангалорські домовленості. Тільки що, ну, я вам зачитав. Так. Чистість, непідкупність. Суддя демонструє поведінку бездоганну з точки зору стороннього спостерігача. Суддя чи члени його родини матеріально зацікавлені в рішенні у відповідній справі. Суддя зацікавлення в матеріальному рішенні, щоб незаконно якось здерти з пітуні на гроші. І розумієте, що якби я зараз був неправий, то суддя б мене вже притягла до адміністративної відповідальності. Уже, і склала протокол. А так вона бачить, що вона не може цього зробити, бо мені дуже хочеться. Пані Вікторович, складіть на мене протокол. Тому що вона опять вилізає. Пані Вікторович, складіть на мене. Пане поліцейський, ви можете скласти на мене протокол? За... Я не маю бланки з собою. Я вам дав. А ми бумагу. Я вам дав бумагу. Ну я вам бумагу. Вони номерні, ні. Це йолки-палки. Є спеціальні. Так вона номера проставила. Ні, дивіться, згідно законів України, я ж маю право припинити злочинні дії. Кажуть, все понятно. Якщо ви не поняв, бумагу з собою брати, чи там дадуть. Кажуть, там дадуть. А пістолет з дому брати, там видати. Пане Анатолій Петрович, ось навіть пан поліцейський засвідчив, що якщо я бачу, що є незаконні дії проводяться, він засвідчив, що я маю право негайно їх припинити. І зобов'язаний негайно припинити. У вас є захисник, який... Кого? Ні, я просто ссилаюся на те, що... Досить ти. Кваліфікований. Нього захисника немає. Ні, я не кажу за нього. Ні, ні, так ми взагалі в судовому процесі. Ні, просто що є захисник. Приємно все мотає на уст. Приємно просто бачити поліцейському, що шановний. Я ж маю право припинити. Так, зобов'язані. То людина сам, вона це вже. Це вже добре, що людину сюди визнали, щоб вона навчала. А людина це вже знає, що зобов'язані припинити. Там хоч за стінами возять, а в Жовтнево-Донецькому, тобто в Покровському районі, вже там 17-15 заносить це саме судді в Аврушах, прямо адвокат заносить в кабінет. Зіміну сразу, сразу пачками заносить гроші, сразу. 17-15, да, не стісняються, не, щоб в кафе зайти там це саме. Адвокати заносять прямо це саме. Пані Вікторович, де моя 1000 гривень обіцяна? Я вже з 5 зменшив. Коли цього натур обіцяв? А? Коли обіцяв? В коридорі як були. Сьогодні? Так, да, я ж сидів. Я ж щось за білоруською рахунками. Я стільки грошей заробляю, що як, щоб ви руку навіть простягнете, я і вам подав. Кажу, дайте мені 5 тисяч доларів. Вона втікла. Ні, ну зараз вже кажу, дайте 1000 гривень. Подайте бомжу на печенье. Ну бачиш, вона тобі 1000 не дасть. А мені то саме. Може ти мови не розумієш. Може ти і мови не розумієш, вона не дає тобі. Ти дуже зараз. Чересчур. Понимаєте, скупость вона все-таки сильніше. Скупость платить дважды. Руслан, ти би поки хоч розказав, що там було вчора. Що ти там? Кожен день, що нова життя. Катаєш нову заяву? Це ж треба викликати, ну, поліцейський. Шановні глядачі, чому оце все відбувається в нас в судах? З поліцією, з прокуратурою, все це. Подожди. Що робиться в Дерівському? Петрович, чекай. Ні, хочеш слово. Запомни паузу в ефірі покамість. Розказуй, стихні. Ви ж розумієте, що коли ведуть розстрільні команди, я ж буду возглавляти її. Снайпер одна задача. Притому... Тільки стріляти, так? Притому це буде офіційно. Ви ж тоді втікти не вспієте в Білорусі. Навіть якщо діятеля працювалися. До речі, пане Микола, тут стосовно це хочу порадувати пані Вікторович. Там інформація дійсно підтверджується. Люди казали, що суддя Вікторович бабки переводить в Білорусі.
буде... Через який банк? Я не знаю, через який банк, але у них же ж КГБ працює на відміну від нашого СБУ. Ой-ой-ой, як вони працюють. Там добре хлопці роблять, вони свою справу знають добре. Від наших ведерів. І від громадської організації від нас, що будуть неділю збору, мабуть, і хлопці теж погодяться. Вже фактично, ну, перебалакали. Ми направимо в посольство Білорусі, щоб КДБ Білорусі негайно перевірила всіх родичів судді Вікторович, негайно. На предмет находження коштів по всіх їхніх банках, на предмет находження грошей з України переводять. І сравнилась його декларація. Так, а тоді, щоб коли вони виявлять всіх її родичів, всі суми, які було переведено, негайно, ну, щоб вони зв'язалися якось з нами, вийшли, чи перевірили з її деклараціями доходів на Україні. Ось ми такий фортель зробимо, пані Вікторович, то мені щось, знаєте, кажеться, що там одного нашого доброго знайомого в його відро вазили, стоїть, він вже казав, каже, хлопці, я по баночках розкладу, кому його розвести. Навіть в упаковочку замотаю. Розумієте? То, пані Вікторович, щось я не зрозумів, хабарі берете в Україні, а в нашу економіку ніхрена не вкладуєте, навіть податки не платять з хабарів. То дайте мені 1000 гривень, пані Вікторович, подайте бомжу на печенье. Який захищав ваші злочини, як така от устрій. Тут хоч беруть свою країну там йде, а там взагалі в іншу країну. Ну, наші тут хабарники хоч тут якось складають. Вона ні щешиться, може пані Вікторович 1000 гривень дати. Куди вона пішла взагалі? Вона? Перерву дала, щоб Андрій заспокоївся. А, так я спокійний. Я ж не дебошив. Так, зараз обідний пір, мабуть, зараз на обід. А вони як буду... Ні, річ у тому, що ну, я фактично припиняю, і зараз і далі буду припиняти злочинні дії суддів. Я зобов'язаний це робити. Зобов'язаний. І вона зараз вийде, почне щось там розв'язати. Знову буде припинення злочинних дій суддів. А потім знову. І так кожного дня. Пані Вікторович, і ми можемо з утра до ранку сидіти і припиняти злочинні дії суддів. А процес неперервний. Притом законно, так. А процес неперервний. Нам термозор привезли, а вам я не знаю. Ні, вона ось рядишком піцу заставить. А, то не питання, то нам нас пані Вікторовича і на піцу запросить. Ні, Анатолій Петрович, ви не проти, якщо злочинні дії судді будуть припинятися і припинятися? Кожен розпоряджається своїми правами, як він вважає. Я маю право припиняти злочинні дії судді. Конституція каже, що кожен може захищати будь-яким забороненим способом свої права і права людей. 19 стаття Цивільного кодексу. Кожна особа має право на самозахист і захист іншої особи, права якої порушені. Ось пана Петуніна були порушені права на безкоштовну доставку? Вчора поліція доставила. Да, Руслан Борисович? Глаза людей, заходимо тот самий в КВП. У людей такі фари, обично заходять, отакі морди насюпані. Заходимо ружем. Руслан Борисович, у вас як, прям як хазяїна, як громадянина, кажу, холопи несуть. Мені, каже, рабів дали двох, а тобі як атошника обдурили. У людей такі очі заходять і ржуть. Цього браслета і наносять, вторих знімають. Кстати, Андрюха, я пробував відкрити те саме, щось не відкрилося. А? Ну, як заносять? Камеру відкрити. А, ні, подивись. Подивися, я його повністю загрузив. Воно з перебоєм, я вже повністю відео закинув. Подивимося, так. Бо я вчора не мог це саме. Мені цікаво ж було побачити, як це фараон наносить. Вчора вже люди навіть, я не знаю хто, ну написали в коментарях, і дуже багато людей навіть в особистій переписці, там близько 40 чоловік, що хлопці, ми будемо вам дуже вдячні, якщо ця потвора дійсно вилетить з роботи. Тому що сержант оцей Ходорожко, він наскільки дістав навіть так, працівників поліції, патрульної, Коль, поліції, своїх же дістав. Що вже люди пишуть, кажуть, хлопці, зробіть щось з цією потворою. Так давайте зробимо, зходимо до них у гості. Це кого? Так, рижий? Ходорожко, так. Да. Вже навіть працівники поліції пишуть у Фейсбуці, ну під різними ніками, там заходять під невідомого це, і пишуть, що хлопці, ви навіть не уявляєте, який вам буде низький уклон, якщо ви цю потвору приберете з поліції. Він вже дістав навіть патрульних, і таких в мене звернень близько 40. Розумієте, це не мої слова. Викидати його в Фейсбук не буду, ну щоб він як там не почав щемити людей. Дивіться, закон про національну поліцію що каже. Якщо до людини були застосовані кайданки,
той, хто застосував кайданки поліцейські, повинен негайно начальнику повідомити і при цьому причині. А тепер річ у тому, що він виконував обов'язки. А тепер начальник повинен негайно повідомити прокурора про факт застосування кайданків. Крім того, в складі поліції є департамент моніторингу дотримання прав людини. І він повинен був негайно відреагувати по будь-якому факту застосування і дати оцінку. Вони не давали навіть. Це, ми на гарячу лінію телефонували. Це зараз Петунін подасть заяву до Уповноваженої Верховної Ради з прав людини, нової Денисової, і вона відкриє провадження по порушенню прав людини, а саме катування, так, застосування кайданок є катування. Катування є порушенням прав людини. По-друге, заборонив, він категорично заборонив працівникам, медпрацівникам, це вони навіть засвідчили письмово, надавати будь-яку медичну допомогу Петуніну. Перший раз, коли його посадили в машину, там були два адвокати, ну, Діма Черниш був і Ковш. Стоять, стоять, балакають, Петунін сидить у швидкій допомозі, вони його беруть з чотирьох, витягують з машини, взагалі безпідставно, під руки заносять, навіть працівники, медпрацівники кажуть, хлопці, ви що, в дуб ударились чи що? Він заборонив надати медичну допомогу людині, це засвідчено медиками ж записано. А втретє, мене дуже цікавить, куди поділися 100 доларів Руслана Борисовича. Дуже цікаво, тому що, наскільки я знаю, Худорожкова вже раз помітив, так, Руслан Борисович, коли людина вкрав, здається, 200 гривень. Де його піймали, ну, в смислі, біля АТБ. Він в кінці, ти бачив, що це протестники в моїй рукавиці. Так. Тобто це, так, це ж фактично злодій, ворюга, розумієте? І кошельок ще почему-то на полу обказався. Так. І фактично вчора, як він там 100 доларів, мені дуже цікаво успів намотати, тому що у цьому, в присутності працівників першого міського каналу, ну, на жаль, ну, вони не можуть, ви самі розумієте, все висвітлювати, вони лено там викинули на Руслан Борисович, а яка неправда. Ну, вони мені самі, як хлопці, ми туди підмігаємо. Тут навіть, мене їх навіть ображаємося. Вони беззахисні поки що, вони мають вимушені це робити. Але навіть вони, в їх присутності хлопці кажуть, дивіться, Руслан Борисович, який скалка, Андріївка, дивись, бо там щось він з грошима крутив. Не поняв, каже, долар. Хто знає, як у Ковша отчество? Не знаю. Каже, дивись, каже, Руслан. Як Ковша по отчеству? А ми не знаємо, вроді ми людину знаємо, а так не знаємо. І Руслан каже, дивись, бо каже, він щось з грошима крутив, каже, там туди-сюди їх перекладував. Я ж зразу стоп, кажу, які гроші, каже, 100 доларів лежало. Я беру зразу, не поняв, начебто все. Потім піднімаю на світло, а з представником преси кажу, так чоловіче, ви ж дивіться, де водяні, як щось там є, потім розв'язку. Так там номеру нема нічого. Шановний, де гроші ділися? Оце вже буде питання до його, розумієте? А ще саме цікаве, з чого почалася заворушка, ну то, що Руслан Борисович паспорт показав одне. Він саме дав команду, це при мені було, на затримання. Так, ну ми ж з Руслан Борисовичем були. До речі, я не знаю, до чого на Руслан Борисовича викликали, тому що Беканов там на мене пащу свою відкривав. Ну ми з ним, я на половині, я голосно розмовляв, ну десь 35 дБ, так. Але ж ну по закону 45 чи 40 дБ, 44 здається дБ. Но они выбрали самого хилого. Нет. Наверное, на тебя решили не прыгать, потому что ты в лоб дашь. Да. Ты я четверга. Не, речь в том, что я хотел же почати розкидувати, щоб Руслан Борисовича не за це, не затримали. А він сказав, ні, чоловіче, не роби. Не будемо робити проти закону, ну хоча я маю право, якщо здійснюється незаконна річ. Він каже, навпаки, бери і знімай камеру про злочинний наказ. Тому що так потім притягти, так би нас двох кайданках привезли. А так, я людина вільна, я викликав адвокатів, засвідчив те, що людину незаконно затримали, почали лупцювати, дійсно лупцювати почали. Це все було зафіксовано на відео. А саме що почався скандал, коли Руслан Борисович нагадав Худорожкові, каже, чоловіче, а він стоїть так до його близько, а він підходить, дивлюсь руки там в сторону карманів чи ще щось тягнуться, думає, щас не дай Боже щось підкине, бо це вони ж спеціалісти. Ну якщо він з карманів гроші витягує, то він спеціаліст, куди щось закине. Я ж між ними вклинююся. А Руслан Борисович йому каже, шановний, не підходьте до мене близько, бо я каже, вже знаю, ви вже в людини ми засняли на відео, як ви 200 гривень смикнули. Він мене відштовхує пальцем, показує, так, затримує. І починають його валити. Тобто за те, що людина сказала правду, що то ворюга, вони затримали Руслана Борисовича. Ну, було цікаво. Сьогодні, до речі, буде дуже цікаво. Руслан Борисович, а ви ще відео з Бекановим не викидали? Ні, я сиджу. Ой, там буде дуже цікаво. Еще раз назови эту фамилию. Худорожко. Худорожко. Зараз я вам зачитаю. Юрий Юрьевич.
Я не пам'ятаю. Ну, щоб не збрехати. У дорожку. Юрій Юрійович. Це патрульний поліції. Річ у тому, на вчорашній так. Такий рижий, да, якщо буде на опознання. У мене тільки у дорожку написано. Він сержант поліції. І наскільки я знаю, лейтенант. Річ у тому, що він зараз виконує обов'язки начальника поліції. Взагалі, чому він там з'явився, шане, в суді ТВО начальника патрульної поліції, якщо він повинен сидіти? Місто Шкроба? Місто Шкроба убрали. Ну, місто ж нього? Шкроба убрали. Так його назначили місто Шкроба? Я керівника нема, да, але він зараз ТВО. Він ТВО. Оцей Ходорожков, розумієте? Хто? От це чу? Оце Чап, оце Рижа Чап. Давайте до нього в гості. Варюга і назначили начальника. Так, він ТВО. І з якого дива там з'явились не патрульні поліції, а саме під керівництвом. А це з'явилося, коли ще не коли я питав його, верніше, коли він заходив до судді Беканова, прямо в нарадчу кімнату. До речі, що заборонено заходити постороннім особам в нарадчу кімнату. Ну, щоб дядя Ваня посвідчення можливо, показав. Можливо, тоді, як я це отримав, хоча я не приймав участі в правосуді. Так, так, так. Просто тихо сидів. Він, людина тихенько сиділа, знімала. А він, після того, як вийшли Беканов, закрився і вийшли, він чомусь на Петуніна показав. Так, саме на Петуніна. Але потім, коли вони пішли встановлювати особу, я заготовився на поліграфі пройти, засвідчити. Дійсно готовий те, що я чув на власні вуха. Він Беканов, коли показував свідчення, він цьому сімав піріжі, він сказав затримати Петуніна. Чи затримати, чи знешкодити щось таке, саме Петуніна. Оце хто під телебачення. І мені стало кажу, дуже цікаво, значить, чому саме Петуніна. Нагадую долю Беканова. Він був суддею у Тернівському суді. Але там, не поділившись з бандитами, і на якісь п'янки вони йому підсунули неповнолітню дівчинку. І потім, для того, щоб його прибрати з суду, його сфабрикували в педофілстві. Він вимушений був уйти з Тернівського району, ті справи тоді порішали, і перейшов педофіл в центральний міський район. Так що він педофіл. Беканов. Якщо бачите, не я. В якому районі він був? Тернівський. А, до речі, якась була п'янка. Вони спеціально туди всунули неповнолітню дівчинку. Дівчинка, звісно, полізла, нату вже зафіксували. І тобі на. Тобто у когось лежить компромат. Малолітка це. Не захотів виносити. Ну, я вам скажу, що таке Тернівський суд. Там був іще інший суддя. Суддя Потьомкін. І він відмовився бандитам виконати, і його повісили, а сказали, що покінчив життя самогубством. Неправда, я його бачив, я його знаю. Він любив життя, любив гроші, любив свою жінку теж, прокуроршу зараз у прокуратурі. І щоб після цього поїхати в село і повісити, це не варто. Просто його повісили, а інші будуть знати. Конечно. Щоб ви знали, був такий суддя Рибаєв, який змінив 15-115 на мене замах, заказне вбивство на хуліганку і закрив. І в день, коли я прийшов на суд, щоб бути, мені кажуть, його немає, де? Змився взагалі з України. Тобто, наскільки пов'яз в бандитах, що він вирішив краще виїхати. Я вам розказую в цьому суді. Тут був мій племенник, ти Дивляш. Суддя? Взяточник страшенний, хоч і племінник. Суддя був, так? Да? Да. Коли його піймали, він взяв і... Був там Дивляш такий, так. Да, да. Прямо чесно. Дивляш. Причому? І після він був, яка різниця? Угу. Головне, що він був великий. Ну і саме головне, у мене є правозахисниця Казакова. Він дав доручення взнати, в неї була квартира, оце магазин «Швейцарські часи» на Соцгороді, це її квартира. Це бандити в неї забрали, і вона в суді хотіла відстояти ці права. І звернулася, щоб він надав в порядку забезпечення витребувати довідку із БТІ. Він дав, вона прийшла, йому приносить, сидить тут. Коли приходить хазяїн новий цих. Виходить в коридор, це ось там він був 110-му. Виходить в коридор і каже, слухай, що ти хочеш? Ця вже дура на тебе подала заяву. Якщо ти будеш тягнути, ще завинесу. Каже, а ви що хотіли? Вона каже, я це та дура, яка подавала. Він і на копчик впав. Андрій Петрович, а ви не чули, правда чи ні, що суддя Огнянів була коханкою Кравця? Навряд.
Я за це не знаю, я тільки знаю, що у судді Кузнєцова, до речі, проти якого буде відкрите кримінальне провадження. Я не бачу, якщо красива дівчина, ну що? Не чули це, ну це вже підтверджуються факти. Чому відділу справа дітей Центрального міського виконкому так успішно через суддю Кузнєцова прокручували афери з позбавленням прав на житло дітей-сиріт? Тому що Матвієнко Вікторія Анатоліївна, здається, якщо не помиляюсь, в неї там якісь амурні відносини були з суддею Кузнєцовим. Ну, вони любили там погуляти, поїздити, ну, та що вони робили, я ж свічку не держав, ну, самі розумієте, люди росли. І ось що саме через це у всіх справах щодо позбавлення дітей прав на житло, дітей-сиріт. Там завжди фігурує Матвієнко Вікторія Анатоліївна, чи Андрій, ні, Анатоліївна, здається, чи Андрій, ну, нехай так, відділ справа дітей. Суддя Кузнєцов, якого зараз усторонено від цього, і адвокат Каченко Олег Петрович. Адвокат Каченко Олег Петрович, я вам скажу, ми ще в понеділок прокурора спитаємо, що як це так. Пан Задорожній Андрій Володимирович, у якого є земля в Варварівці, Кіровоградській області, вирощує там мачок і конопельку. Там вони і варять, Варварові. А потім сюди Ткаченко Олег Петрович, це адвокат Кудрявцевих, він всю цю наркоту шурує на Кривбас. Розумієте? І ось як тільки ми його вчора це сказали в Центральному міському суді, він його туди, знаєте, коротить. Кились язиком і нема. До речі, Задорожнім, який начебто по довідках повинен бути в Канаді. А тут він різко в суд з'явився. Я не знаю, мабуть, чартерний рейс. І ось саме через це вчора Іван Романович Беканов почав навіть верещати, як пацюк недорізаний на мене в залі суду. Тому що він не очікував, що прийде ми з Борисом Борисовичем, а я є законним представником, не закон, про представником Кравцова Олександра Володимировича. Він негайно виніс ухвалу відмовити в представництві, мов повинен клопотання подавати Кравцовку. Суддя, ви що в дуб ударились? Є заява до ГО про всебічну допомогу. У мене є довіреність, що я можу подавати там те-те-те-те-те, всю кучу, ну як в адвоката довіреність. Я на підставі довіреності подав. Суддя Омовченко мої документи долучає, розумієте? Долучає. Навіть суддя Сільченко признав, що те, що я в суді не можу бути, ну, як представник, ну, це ми ще не один, але в кримінальному провадженні, він же ж на посилання на мене, він усе ж долучав. Комара, здається, долучав, так? Ось минулого року. На самом деле, він вже об'яснив, що може. Открой 306 статтю, там написано, може бути представник. Так, і насправді так, я можу бути представником, якщо у судових, в любих, якщо я в кримінальному провадженні маю право бути, то в цивільному тим паче, розумієте? Я зараз... Однозначно. Так. Ні, ну, суддя Сільченко. Тут нема до судді Сільченка ніяких претензій, він людина розумна, ну трошки, знаєте, яку статтю там забув. Але якщо ця людина вже визнала посилання, я просто попрошу його засвідчити, що з посиланням таким-то, ну, в зв'язку, що там... 306 стаття КПК, почитай. Ні-ні, я вже почитав, я вже знаю, пане Івене. І ось таким чином, фактично, через що суддя Беканов, він очікував, що Кравцов з'явиться сам Олександр Володимирович. Щоб договоритися, розумієте, бо в Задорожньо все майно і земля знаходиться під арештом. А там іск на 200 тисяч гривень. Ну все правильно, тому що люди 2-4 роки не отримували аліменти, там погрожували дитині і все інше, розумієте? І суддя Беканов розлютився через те, що він навмисно признав цим самим представником, ну, Іван Романович. Це фактично була незаконна ухвала, засвідчена Русланом Борисовичем. Стаття 375. Постанова, рішення незаконна. І саме так, через... це був конфлікт у связи з цим? Так, ось через це був конфлікт. Я почав, ну як, я завжди, ви знаєте, що я завжди дуже голосно розмовляю. Ну, мені нема що приховувати, то... це моє виявлення. Я так розумію, Беканов боїться тебе. І рішив думати, що Русланом він справиться, лікар. Ні. Тому що ти снайпер професіональний, тому ти його можеш пристрелити, а Руслан мірний. Річ в тому, що хлопці, атошники, що з нашої спілки снайперів, що з української добровольчої армії, ну я всіх не був. Вони сказали, всі хлопці, що я роблю правильно, добру справу роблю, погано нічого не роблю. І вони крутять голову, якщо в мою сторону хтось рипнеться. Вони дійсно її скрутять. Вони, ну, є таке безпосереднє зміна влади. Тобто вони вирішили... Вони вирішили чомусь саме на Руслана Борисовича накинути. Петунін козьол відпущення, да, лікар? Ну, так і да, мабуть, да. Тому що я сюди сержанту Ходорожку пропонував, кого чоловіча, ну, я зараз ось заходжу, ну, накиньте вже на мене кайданки, відвезіть мене з Петунін, я ж порушник. Ні, вони думають, що все ж таки Петунін ватажок. А, та вони ж, мабуть, таки ж не зрозуміли, що у нас ватажків нема, у нас близько 30 чоловік. Розумієте, до них просто не дійшло, що у нас близько 30 чоловік не займається бонусом. Доброго дня. Добрий день. Заяву складати не зношено.
У нас нічого. Суддя винесла незаконну ухвалу. 375 стаття, до речі, два рази. Присутності працівника поліції. Особу перевищити службові повноваження. Руслан, а хто визвав поліцію? Ти? Я законний захисник. Ти викликав. А, до речі, хлопці, також я вам хочу, на відео зафіксовано, що я спитав пана поліцейського, чоловіче, я ж по Конституції, якщо суддя робить незаконні якісь дії, маю право припинити? Не суддя, особа. Ну, особа, так. Він підтвердив, що якщо здійснюються незаконні дії, я маю повне право в конституційний спосіб негайно затребувати, припинити здійснення правопорушення. Це засвідчив пан працівник поліції. Так, дійсно, все було цивільно, все було вже незаконно. Який невідомий особи, ваша честь, прошу, я як законний захисник, я ж прошу, працівник поліції засвідчив, що я припиняв незаконні дії, наводив статті і припиняв. Нікому вони не мішали. Ні, хай каже, хай каже, пане. Не реагують, тому було за моїм бажанням викликана поліція для того, щоб ці люди не зловживали своїми правами. І не пишали правоцію. Ваша честь, зловживання права. Да, а по-друге, притягніть мене до адміністративної відповідальності, складіть на мене протокол. Пані поліцей, пане поліцей, я ось в вашій присутності хочу тут на мене суддя склала адміністративний протокол. Щоб не мішали проводити розгляд цієї справи. Я вимагаю, щоб на мене склали протокол. Я хочу заперечення дії судді. Я хочу оголосити заперечення на дії судді. А тепер, пане суддя, вам два рази згідно статті 75. Дивіться, панове працівники поліції, зайдіть, будь ласка, всі сюди. Дивіться, згідно статті 75 кримінально-процесуального кодексу. Стосовно обставини, які виключають участь слідчого судді, судді або присяжного в кримінальному провадженні. Це вже переходимо до закону. Дивіться. Слідчий суддя, участь у кримінальному провадженні. Якщо він особисто, його близькі родичі чи члени, його сім'я, тобто вона вже зацікавлена особа, бо вже одна справа ведеться там, і вона зацікавлена, розумієте? Є стаття четверта, задаваються інші обставини, які викликають сумнів у його неупередженості. Перший раз захисник Руденко дав відвід судді. По закону, якщо дається, за чому? Ні, тут було скоєно злочин. Коли за вашою командою, як вчора мене ламали, а потім я буду просто вживати. Дайте ще докажу. Згідно законів, коли судді надається відвід, суддя повинна негайно припинити процес. Будь ласка, не переміщайтеся в інші приміщення. Якщо в кого є які дії, я як учасник справи прошу залишатися всіх в залі. Було перший раз надано відвід судді. Коли судді надається відвід, вона повинна негайно припинити процес і передати на авторозподіл, тому що всі судді це виконують. Судді апеляційного суду, всі судді, це було наведено як приклад, аналогія ухвал права, було наведено судді Вікторовича. Їй було дано перший раз відвід, бо було порушено верховенство права, передзятість, ДТП. Вона вийшла, зачитала, це, до речі, зараз прямий ефір, де я вам кажу зрав, на прямий ефір, вона зачитала. Тоді ви в прямому ефірі можете вбивати людей. Дайте же людям вже поясню причину. Вона почала читати, що вона відмовляється від відвід. Це вже є 375 стаття незаконна ухвала, тому що вона повинна припинити негайний розгляд і передати на розподіл. Вона вже винесла ухвалу. Захисник Руденко на підставі цього, що вона здійснює незаконні дії, другий раз дав судді відвід. Знову ж таки, стаття 75, частина 4. Суддя знову ж таки вийшла і продовжує процес.
В присутності працівника поліції я почав переривати процес, бо згідно Конституції, якщо я виявляю ознаки злочину, якісь там правопорушення, я повинен негайно припинити здійснення правопорушення. Я працівника поліції спитав, кажу, я маю право це робити, зобов'язаний. Він підтвердив напрямую, що так, я маю повне право і зобов'язаний згідно Конституції. Я почав припиняти процес, тому що суддя, ви не маєте правості, вам два рази дали відвід. Ви винесли два рази незаконну ухвалу, припиніть негайно протиправні дії. Суддя відповів, що дали нарадчу кімнату. Зараз вона вже викликала поліцію. Тобто дивіться, зараз знову таки, ось ви будьте присутні просто на суді, ви побачите, що вона вийде, буде знову процес вести. Їй буде дано відвід, і вона знову ж таки вийде, буде вести процес. І ми будемо знову таки весь день припиняти, і сьогодні, завтра проти правди. Тобто я вам засвідчив, все було знято в прямому ефірі. В присутності працівника поліції, жодних покривальних дій. А на суді, до речі, ну це вже не вашої партії, ну це ж таки набрали. Чого ж ви мене не захистили? Ну це не ваше підслідування, щоб не затягувати. На суддю буде складено дві заяви про злочин. Стаття 375 незаконно ухвалена. Ось ніхто не займає. До речі, тут присутній працівник поліції, якби якісь були з нашого боку протиправні дії, там фізичне насильство, порози ще щось, я би сам негайно викликав підкріплення. Він весь час людина була тут присутня. В прямому ефірі все це можете подивитися. Ось представник поліції. Ми навіть спочатку хотіли, щоб вище, а потім ні, щоб людина бачила, що все згідно закону. Тим більше, що посилаємося постійно на заперечення на Конституцію. До речі, пане Ходорожко, ось така сама ситуація в чаті була в центральному міському суді виконувала. Ну це добре, це вже там будемо розбирати. Там судді ми не були на самому суді. Так, так, ну це таке. В території, то вже там потім будемо в рамках кримінального провадження розбирати. Чого ви не виходите? Якщо ви прийшли в суд, то будьте до кінця сеансу. Так, а тепер ж подивіться. Якщо ви хочете, можете бути поприсутні, як мені слухачі ще щось, переконати, що суддя зараз знову порушить статтю 75. Шановний, ніхто не зобов'язаний виправдовувати. Ні, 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 я не виправдовуюся. Якщо викликав, хай виконують. Не то, завжди викликав, хай прийняли. Ні, ну хай працівник поліції почитає, він сам переконає. Я розумію, що ти хочеш переконати всіх, але... Не переконає, вони засвідчили. Ще раз, шановний, я тут, як би кажуть, хазяїн, тому що я захисник. Якщо ви прийшли в моє засідання, будьте добрі, до кінця дотримуйтесь цієї позиції. Я хочу, щоб працівника поліції засвідчили, хай вона відреагує. Хай вона відреагує, поліція. Є злочинці, хай тут заарештовують. Нема злочинців, хай за вже виклик притягують того, хто викликав. Ось. Так люди, замість того, щоб зараз від наркоманів чи когось ловити, вони, скільки чоловік, перерахуйте, зараз прийшли за дурню однієї жінки, який начав тяклинах сюди наприклад. Це не подамо. Ось стосовно неї подамо заяву в рамках кримінального провадження, складемо цивільний позов. Все згідно закону. Ціль моєї цієї діяльності, щоб її посадили в тюрму. Ні, щоб вона відповіла за злочин. Щоб вона перебувала, вона дуже багато зробила злочинів. Я хочу, щоб вона перебувала. О, так. Поважно працівники поліції, я дуже вас прошу. Надайте їм наказ, а вони відповідно закону проводять. Що потрібно розглянути справу. Частина третя, четверта. Будь ласка, якщо якісь громадяни бажають показати заявочі, ви там не Вони бачать, що злочин. Там ви наказуєте.
ви зобов'язуєте поліцейських. Ви нейтральна особа і не можете, не маєте права їм надавати ніяких наказів, пропозицій. Вони не побачили ніякого злочину. Ви арбітр тут. Вони бачать, що йде суд. Я учасник, законний, допущений. А є стрічі, так? Це. Стрічі оперативна є? Да, є. Хлопці, знаєте, я вам заяву там. Дивіться, а також є частина четверта за наявності інших обставин, які викликають сумніви у вимогах речі. Є така річ, як підголошені домовленості судді, сумніви у неупередженості судді, у неупередженості, по-перше. По-друге, що вона не здійснює верховенство права. Захисник має право надати відвід і судове забезпечення. Дивіться, послухайте просто, дивіться. Давайте послухайте. Він має право, любий, навіть Брейвік мав право на захист, а ви не дозволяєте. Ну бачите, я заявляю вам, слухайте уважно, заявляйте відвід судді. Ви порушуєте мої права як захисника. 18 січня 2018 року. Ну це ж вже злочин. Суддя, згідно Конституції, я припиняю ваші злочинні дії. Пане суддя, ви зараз вчинюєте злочин, ви зараз вчинюєте правопорушення, ви зараз порушуєте права. Пана Руденко, припиніть негайно здійснення правопорушення. Суддя Вікторович, вам два рази було заявлено відвід. Ви повинні негайно припинити розгляд справи і передати справу на авторозподіл. Суддя Вікторович, ви два рази винесли. Вона порушує взагалі право. Правосуддя у нас, я бачу, глухе. Пане суддя, ви два рази, вам було заявлено відвід. Ви в апеляційному суді, всі судді, як тільки їм заявляють відвід, вони негайно припиняють справу Окупапу. І передають Окупапу. Окупапу. Вони негайно передають на авторозподіл. Суддя Вікторович, мені не зрозуміло, у нас є суд і є Вікторович, так? Чи в нас все ж таки здійснюється згідно 8 статті Конституції верховенство права? Людина скористалась своїм правом навіть від судді на підставі стаття 75 частина 3, якщо є зацікавленість. А ви зацікавлена особа, тому що ви відкрили провадження через Вищу раду правосуддя. Вам було заявлено раз відвід. Ви винесли 300 незаконну ухвалу. Стаття 375 Кримінального кодексу України. Карпович Андрій Петрович. Засвідчіть, будь ласка. Ні, я назвав. По-друге, і ще раз. Дає вам право нікому не називатися. Притягніть мене до адміністративної відповідальності. Розглядати справу. Зупиніть. Зупиніть негайно суд. Зупиніть провадження. Складіть там. Я вимагаю, щоб до мене склали протокол про адміністративне правопорушення. Відмовитися від розгляду справи, яка розглядається в порядку КОП. Я знову буду вимушена звернутись з заявою до Вищої ради. Давай, а також суддя, складіть, я вимагаю, працівники поліції. Якщо на вашу думку, я тільки що порушив закон, ви повинні на мене негайно скласти протокол. Ні, ну я дійсно, згідно статті 75, якщо Вища рада правосуддя визнає, що ви не я вам читаю. Чому сьогодні в залі нема людей? На вашу думку, ну все ж таки четвертий пункт. Хоча я вам довести на відчаті в широкому тлумаченні. Так, який ви склали вам час? Домовленість 2006 року. Насчет чого? Я підтримую вас.
вашу думку, оставте до Вищої ради правосуддя, де відкрите кримінальне провадження, об'єднати його в кримінальне провадження, поїхати зразу з людиною, яку ви дали заказ. Суддя, складіть на мене адмінпозов і поруште проти мене таку ж саму справу, як про Петуніна. Я хочу негайно зустріти з вами в правовому полі в суді. Яке пояснення, суддя? Припиняйте негайно ваші злочинні дії. Особа, негайно, яка не має негайно припиняти. Я вам зараз Конституцію дістану. Об'єднали мою справу в кримінальну і розглянули разом з кримінальною. Хто покупав, що там? Ну штраф. А так уже буде визначено кримінальне провадження. Або посадять мене. Хто винний? Якщо там буде доведено, тому що ви склали. По-перше, без потерпілого в залі суду. По-друге, процес був відкритий. По-третє, не було свідків, які ви сказали, не було розпорядника. Ви склали протокол через 4 дні, що взагалі не заборонено. Потім ви почали розглядати справи неналежним складом суду. Бо справа по КУПАПу, по 155-й, розглядається в той день, не пізніше одної доби, тим самим складом суду. Повинно зупинитись будь-який процес і розглянутись по КУПАПу. Ви склали протокол через 4 дні, що незаконно було. І вже інший склад суду не може розглядати. Треба передавати вже до іншого суду. Суддя, по-друге, стаття 55 Конституції України права і свободи людей, громадянина захищається судом. Ви зараз, ви не захищаєте права, ви порушуєте права. Стаття Конституції дійсно каже, що особа має право захищати свої права і права інших осіб, проти яких вчиняється якийсь злочин, злочин. Я не маю різниці. А тут немає, не вказано. Конституція України чітко вказує. Бангалорські домовленості кажуть про те, якщо в стороннього глядача виникло враження, що суддя порушує чиїсь права, якщо суддя себе якось повідомляти чи ще неналежним чином веде в суді, стороннього глядача, я вже маю право або зобов'язаний припинити процес. Ви підтримали. Зобов'язаний. Я готовий дати показання в Вищій раді правосуддя, але мінімум зупиніть цю справу до розгляду. Вище. Кримінальне провадження стоїть вище за адмінправопорушення. Я хочу понести повне покарання вже. А так, Віктор Вікторович, я вимагаю від вас, щоб ви стосовно мене, так як стосовно Петуніна, відкрили ще одне провадження. І мені дуже хочеться, щоб ми вдвох з вами у Європейському суді зустрілися. Якраз ті гроші, що ви в Білорусію відправили, ви якраз їх нам з Русланом Борисовичем і віддасте. За втрачений нами час. Щоб ми тут податки сплачували, щоб хлопці більше зарплатню отримували за те, що вони роблять. А вони зараз тут, замість того, щоб злочинців ловити, вони повинні тут стоять і дивитися на вашу протиправну політику. Технічну перерву на 5 хвилин за неможливістю проводити. Так ви будете ще 10 таких перерв робити, суддя. Вам відвір дано. Вам дав... Попередники уїхали, а ви все... Вам дві людини, два учасника процесу дали відвір, суддя. Добре, і потім ще буде те саме, і ще те саме, це буде так кожного дня. Розумієте, що? Ви саме розслідчились, ми все робимо законний спосіб. Є право припинити злочин, ми вимагаємо припинити. Все згідно закону. Переконались про це. 35 КПК на авторозпочинку. Суддя тільки що винесла в пращій присутності третій раз незаконну ухвалу. Знову ж таки не взяла самовідвід. Третій раз було зафіксовано 375 статтю. Третій раз. Це вже три порушення. Три статті. Кримінальні. Так це вже криміналька. 375-та незаконна ухвала постанова. Це вже кримінальна. Вчора Ткаченко воно повідомив, що заправка незаконна. Ввечері її вже вивезли. Сьогодні вивозять вже балони. І вже кажуть, ні, то ми самі там перевірили. Шановні глядачі. Шановні глядачі, якщо ви десь побачите, бо вчора Ткаченко, начальник КВП, вже ліквідує терміново свої заправки, там газові, солярочі. Якщо ви десь побачите по Кривбасу, з'явилась нова заправка, скидайте, повідомляйте негайно. Чи на мою сторінку Карпочаді, чи Петуніну Руслану, негайно повідомляйте. Ми підемо подивимось, куди ж пан Ткаченко з паном Гопторем перевезли свої заправки.
Розумію. Заправки Усова. А, верніш, ні. Пан Ткаченко, я вибачаю, це не ваше, це Усова заправка. Там доля. Горян? Ні, ну я ж не знаю, лично особисто не передав. Жалко, трохи я тут. Ні, а може це пан Ткаченко навпаки сказав, Усов, припини робити незаконні дії. І Усов все ж таки вивіз заправки. Може пан Ткаченко... Чим більше чорних автомобілів збиває людей на дорогах, люди уникають покарання, тим більше у працівників поліції, у керівництва виникають якісь об'єкти розваги. Типа річного клубу гараж, і за тим самим, із 33% права власності. Бо у них грошей нема своїх, але за рахунок тих, які їздять на чорних автомобілях і збивають людей, або їх щось з ними ще роблять, у них з'являються якісь... Розумієте, Руслан Борисович, дивіться, ні, щоб прийти до цих людей, яких збили, просто поліцейські поводи, давайте ми вам там заплатимо, ну вже якщо це, так, люди, підіть, будь ласка, на цей. І все. Ні, люди навіть не йдуть на якийсь договір, на компроміс, якийсь, навіть з поваги. Ні, їм краще дати хабаря судді під камеру. Ні, адвокат просто, їх же вчить, адвокат же ж це ж одна сама структура. І адвокат заносить ці гроші, допомагає, і все. Замість того, щоб поїхати, на примирення піти, люди, ну... Вибачте, скоїлось таке, ну не вибачте, вже ж людину не повернеш, візьміть компенсацію, та може ще щось, чимось допоможемо, ще щось, може б люди погодять. Ти не можеш передати гроші судді, щоб домовитися. Ні, я не судді маю воду, я до потерпілих маю воду. Ні. Там винесли закон, що тільки адвокат знайшов. Це ви будете посидіти на часу. Ну я точно. Ні, ну судді, що не заражають. Зараз положи кайшок дадуть. А, суддя заяву написав, да, Руслан? Я написав, ну, звісно. Я слідчого оперативного викликав, я викликав патрульник. Ні, так хай суддя... А, до патрульні приїхали. Суддя а що ж це? Це ж законно. Ні, хай отримає талончик. Руслан, поки є пауза музикальна, ну розкажи, що там було вчора. Ну дивись, вчора 8.30 призначена була справа, де мав приймати у центральному міському районі у судді Беканова. На 8.30. Педофіл, на всякий випадок. І в коридорі, коли я піднявся... А ти можеш сюди к тумбочці подойти, щоб ближче було? Приміщення суду, коли я піднявся і очікував там приблизно 2 години, суддя, затягнувши справу, 2 години не розглядав її в коридорі, ну півтори, так. А що за справа? Справа по залишенню дитини без квартири. Ні, це не та, трошки, не та справа. Ні. Це була справа, я був там представником, Руслан Борисович знімав, справа Кравцова Олександра Володимировича про відшкодування. Там була невиплата аліментів 45 тисяч гривень. І Олександр Володимирович подав позов цивільний. І там з'явився вчора адвокат Ткаченко, ну наш наркобарон. Ми відкрили там, кримінальне провадження на цього адвоката і прийшов той, та людина, яка не виплатила аліменти. І, до речі, він начебто повинен був, згідно за тими довідками, що зліпив адвокат Ткаченко, а вікно закрите. Сквозняк. Я закрив. Цей задорожній повинен бути був в Канаді, а тут він щось різко чартерним рейсом прилетів. Хоча у кримінальній справі фігурує, що Ткаченко ж взяв довідку з посольства Канади, що він же ж вилетів в Канаду. Розумієте? І коли вони нас побачили, вони півтора часа, суддя Беканов спеціально мотивувавши тим, що спочатку розглядають кримінальні справи, потім цивільні, він протяг час. Хоча дві справи попередніх він розглядав, не кримінальні, а також цивільні. Ну він це навмисно зробив. Ну, люди ж, мов, постояли, ага, треба тікати звідси. А, так, можемо продовжити. Суддя, то припиніть, будь ласка, незаконні дії. Бо згідно статті 75 частини 4, ви не маєте права розглядати, розумієте? А стаття 55 Конституції, ми зараз будемо вчити з вами Конституцію, суддя Вікторович. Ні, по-перше, стаття 8 Конституції України. В Україні визнається і діє принцип верховенства права. Конституція України має найвищу юридичну силу, закони та інші нормативи, правові акти на основі Конституції і повинні відповідати їй.
норми Конституції є нормами прямої дії. Звернення до суду для захисту конституційних прав, свобод людини і громадянина безпосередньо на підставі Конституції України гарантується. Так, далі. Правовий порядок. Та чому? Я ж суддя, Вікторович, я вас хочу навчити Конституції, принаймні, поважати права громадян. Пішла сіта, що таке слово було. Да. Отже ж є стаття 19, на яких порядок конституційний гарантується. Суддя Вікторович, ви розумієте це чи ні? А ось тепер, Руслан Борисович, ну і хоч трошечки закон. Так, Руслан Борисович, я так розумію, ще одна мінна пауза. Да, подойди сюди і розкажи, що там було. Це вже до 6 квітня пауза. Ні, дивіться, тепер... Це вже до кримінального провадження. Що відбувалося вчора? У мене повинно було у Бутенка в 11.45 вноситись на Гоптарєва в ЄРДР. Ну і там багато на кого, щоб вноситись в ЄРДР. І ми чекали час, і я знаходився у Биканова на процесах. Коли закінчився процес по аліментах, я залишився ще в залі суду. Це вчора? Да, вчора. Спокійно сидів, знімав процес, наступний, там стосувалося Приватбанк. Закінчився процес по Приватбанку, суддя вже заспокоївся, вів себе трохи вже адекватніше, чим тоді, коли був там присутній Карпович, коли суддя кидався і на свого помічника накричав його, бігай, сказав те саме. Помічник сидів, до сльоз вже, да, вже чуть ли не плакав. І потім ще один повинен бути процес, але там прийшла жіночка, що у неї є четвертий рак ступеню мати хвора, і Приватбанк теж з неї там вимагає гроші. Там, вже плакала, погрожує, да. І потім я ж далі сидів, щоб чекав свого процесу, і залишався в залі суду, суддя хотів, ну, мав вийти і жінки повідомити, і на який день перекладається справа. Я навіть не знав, що там відбувається в коридорі. І коли побачив особу поліцейського, якого я ловив колись біля свого ТБ, що він лазив по карманам у людей, витягував 200 гривень, украв. Я как його фамилия? На відео. Ходорожков. Ходорожков. Да. Ходорожков. Ну, я назвав так він сьогодні Рижиком. Приходив? Оце, да, він, да, оце він сьогодні прийшов. Ходорожков Юрій Юрійович і ще три екіпажа. Це Риженький такий? Так, так, так. Оце, що коло мене сиділо, що ви зараз отримаєте постанову. А що за постанова? А чому мене не хочуть притягти до адміністративної відповідальності? Тому що ти снайпер, ну я нафіг. Та ні. То там було десь, а то я хочу в правовому полі потягати судді Вікторович. Я хочу дійсно з нею в європейському суді зустрітися. Мені вже цікаво не стріляти то де. Мені цікаво і Конституцією, Цивільним кодексом, кримінально-процесуальним, цивільно-процесуальним. Це ти так говориш спочатку, а потім трупи знаходять посадки, не треба. Заглянув Ходорожков в зал, де я сидів, побачив, що нічого не відбувається, все тихо і спокійно. Вони почали по коридору бігати там, щось розважатися. Мене позвав Карпович, каже, давай встановимо особу судді, поснімай на відео. Ми, поліцейські, пішли трохи попереду нас, я за ними пішов знімати, як вони будуть встановлювати особу. Вони закрилися в нарадчій кімнаті з суддею разом, після чого вони вийшли, Ходорожков почав на мене вже підходити впритул, я його почав знімати. Як що? Бандитів не ловлять, а стріляють. Запросив, щоб він повідомив і надав мені документи від юридичної особи, що він є представником юридичної особи міста Київ, доручення, чого вони не могли надати. Я попросив, щоб Андрій переписав всіх присутніх поліцейських, зачитав їм закон, зачитав їм Конституцію України, сказав їм, що я власник. Дзержинському суду, так що це переправу. Тепер я це саме зачитав статті, витащив паспорт свій, зачитав на останній сторінці паспорт. Та ні, вам не до розписка, щоб була. Так розписка. Так ви дайте. Так як це добре? Як це нема? Тоді я почитав на останній сторінці паспорта, де написано, що я є власником держави і паспорт засвідчує мою особу. Після чого потім я повідомив Ходорожковому, Ходорожков Юрій Юрійовичу, я повідомив
Ты, ну, рассказал. А якщо абревиатуру взять, Ходоровську Юрію Юрійовичу? Да, я... Да ладно, ближе к теме. Я ему розповів той випадок, коли він звертався до Комара і скаржився, що на нього почали тиснути через те, що він прокурорів доставляв кримінальні, то есть провадження за п'янку ловив, а судді, негодяї, відпускали цих прокурорів, він уже не хоче виконувати злочинні накази. І розповів, і почав на мене впритул надвигатися і кидатися. Ходорожку. А може він? Може, може. Він... Потім він каже, ми приїхали сюди, бо тут нас викликали, відбувається правопорушення. Я говорю, надайте підстави, що тут відбувається правопорушення, надайте відеодокази, надайте людей, які вам подали заяви. Вони цього не могли предоставити. Замість цього він каже, я попереджаю, ви зараз будете заарештовані. Я говорю, надайте мені докази, стосовно чого я буду заарештований. Після чого він дав наказ і почали мене валити. Я хочу тебе розстроїти, арештувати може тільки суд, а вони можуть тільки задержати. Я їм сказав, дай мені рішення суду. А якщо говорити за арештування, то перевищення вже повноваження. Я ж тобі кажу, вони сказали, заарештований, вони повалили мене на землю, я прятав, вони спочатку вирвали у мене паспорт. Може, хотіли у мене забрати паспорт, як у Саакашвілі, щоб у мене не було громадянства. Ламали камеру у мене, я закривався, щоб скласти камеру і сховати паспорт, але я не встиг. Вони мене повалили в чотирьох на землю, били і почали одягати кайданки. Розбули мене і розбутово тащили. А зачем розбутово? Ну так, я не мог здутися, бо вони, коли вони мене за ноги мене тягнули і зняли з мене обруч. А що, як вони тебе били? Ну вони мене в грудь били, били мене по голові, ну вчора ми бачили, що... А ну, погоди, стоп. Раз, поверні голову поверні. А ну, ще сильніше поверні. Мені видали вчора документи, щоб я прийшов в СМІ, СМЕ. Я просто сьогодні не попав, пішов до... А є у тебе синяки якісь там? Є, у мене на ногах. 27 квітня буде справа, може... Зараз. Під колінами, ну як поліцейські б'ють, під коліна в грудну клітку. Валили мене на землю, обличчям били об пол. Якщо не позволить, прийдіть просто, подивіться, побачите. Свідка на відеокамеру. Ти прийшов? Ні, я не прийшов, я сьогодні звернувся, бо мене сьогодні тошнило, я тоді потеряв трохи сознання. Потім, і сьогодні мене рвало, я пішов до врача, вона мені видала до нервопатолога, то я понеділок піду. Я не встиг, просто в мене був суд. І мене в кайданках відвезли і тримали мені 2 години, мене тримали в кайданках, не знімаючи. Я хотів написати заяву, повідомити рідним, але телефон у мене був розбитий і не включався. Ну, його заглючило чомусь, я не знаю. Так його розбили телефон? Ні, вони заглючило, і він не працював, аж після того, як на мене вже на кайданки коли зняли, коли вже все закінчилось, этот самий Рижиков взяв і включив телефон. Ну, як він його запустив, я не знаю. А до цього телефон не працював, бо я хотів в автомобілі ще познімати, бо їхав водій, ну, який мене віз, їх 2 було поліцейських. Він керував одною рукою, одною розмовляв по телефону. Я хотів це засняти, телефон не працював. Потім вони занесли мене до ВП КВП Криворізького, проходив мимо гоптерів, все це бачив, ніхто нічого не припинив. Вони надавали накази всім поліцейським тим, що знаходяться в КВП. А так гоптері ще втік, коли я звернувся, ну, гоптері втік. Гоптері втік, вони занесли мене туди і постійно тримали мене в наручниках, не дали мені можливості написати заяву. Коли слідчий прийшов прийняти від мене заяву, поліцейські його видворили, сказали, ні, ми зараз складемо, а потім ви вже будете, що хочете, робити. І так 3 рази. Потім, коли вже приїхала скора, мене стігнули, щоб перевірити мій стан, сказали, що мені потрібна допомога медична. І я пішов разом з ними до скори, потім до скори опять приїхали поліцейські, і опять мене почали бити, і опять надівати наручники, і затягли мене обратно. Сказали, все, нікого йому не треба. Про що? І медики написали, що поліцейські відмовили мені надані лікування, і мене опять держали в кайданках, складаючи протоколи. Прислали своїх поліцейських як понятих, і почали все переписувати, що у мене було в кошельку, в карманах, полізли, лазили по карманах. Не поверхневий
огляд робили, як це шмот написано по закону, а по карманах витягали гроші, лазили у мене в сумку, відкрили першу сумку, знаходили талони на трамвай, на автобус, переписували, я їм казав, що переписуйте слово-слово, буква в букву. Вони переписували слово-слово, букву в букву, перерахували всі гроші, що були в кошельці, перерахували, засвідчили, що там 100 доларів у мене є, 200 гривень, ще 2 гривні по гривні, потім мелоч розклали, відео своє закрили, і в кінці я подивився, я дивлю, а де 100 доларів, це ж інша взагалі бумажка. Вони поклали мені 100 доларів бумажку, це бачили журналісти з першого каналу. Це бачили, у тебе украли 100 доларів. Так, підмінили 100 доларів, подорожку вкрали. Ну це крадіжка 158-ма, правильно? Так, да. Ну я ж хотів написати заяву, у мене не приймали. Це ж посадова особа, там інший геть-злочин. Ні, там інший геть-злочин іде, там це посадова особа. І потім, коли вони вклали, я хотів написати заперечення, вони відмовляли. Потім уже, коли всі люди зателефонували на гарячу лінію туди-туди, вони вже стали трохи м'якішими і вже дали мені можливість написати свої заперечення на цих документах. Потім ми зустрілися з Ткаченком, я повідомив про цей злочин, він сказав, що передасть в прокуратуру, повідомить, я не знаю, чи повідомив. Я повідомив про заправки незаконні на Данцевці, яку, до речі, вчора вже почали вивозити і сьогодні повністю. Ну ти заявила то, що у тебе украли деньги? Ну, я сказав, я заявляв. Заява на про злочин написана? Ні, я заявляв, я хочу про прокуратуру понеділок написати, бо злочини про це на відео зафіксовано? Про суддів, да, на відео. І нападіння на тебе теж зафіксовано? Да, ну, я хорошо, ти будеш щось подавати позови до держави? Я буду подавати позов до держави і подив до юридичної особи в місті Київ. Це все я буду складати і подавати, попередив поліцейських, що я це так не залишу, бо це вже не перший раз було. Так а з чим зв'язано нападіння на тебе? По-перше, лоптарів замовив. Мені повідомили, що замовив Беканов Гоптарів. Я ж кажу, Беканов Гоптарів, вони як виконавці, а там замовив Усов, бо заправки його, ми їх закриваємо. І повідомили, коли про наркотики, хто їх кришує, а їх кришує Кондратов, Гоптарів, Ткаченка, коли ми це повідомили, я освітлив, що ми створюємо ініціативну групу в кожному районі. І це з цього моменту вже почалось. Повний прес. Дозвольте зробити коротке оголошення. Да. Шановні представники, в 16:30 в суді взяточника, сепаратиста і просто придурка Красолова. Адміністративне право про адміністративне правопорушення Федько. Як не захотів? Мені надали поставлення про сьогодні? Да, в 16:30 сьогодні. Ви учасники повинні бути. Хорошо, питання. Я понял, по этой справе, я не понял, чем закончилась эта справа. Відкладена на 6 квітня. На 6 квітня? На 11 годин. На 6 квітня 11 годин, ну сейчас смотрим. О пошті мені не треба, мені на сьогодні. До речі, це також пресинг Руслан Борисович. 11 часов, да? Ви представник... Руслан, на скільки відложили? На 11? Пане Євгене, це також почалося пресинг Руслана Борисовича після того, як ми знали інформацію. Да. Після того, як ми знали інформацію, що ця строїтельна компанія з Усовим і Нежицем, вони всі гроші, які були закладені на бюджетні кари центрального міського району, чому у нас закривається лікарня? Вони з Усовим висмикнули ці гроші і впихали їх. Сепаратистів, взяточник, просолов і просто придурок. Вас бачить. Він дуже хоче вас бачити, як представника Федька. Так це ж КУПАП, чи що це? КУПАП, так. Да. А що я? А сепаратист він і взяточник по КПК. Він чесна людина. Ну, коротше, ви хочете, щоб... Я йому сам давав взятки. А, так вас не буде задачу камера. Я в Рацині своє. От, блін. Так, здесь все? Самий дешевий. Як я в фільмі був, за хто прийде, каже. А, фактично ми нарили те, що Усов Сніженцев. Хто? Суддя. Что? Сейчас я отримаю две упалы. Судья, самый дешевый. Да, подожди, что самый дешевый. Мы нарыли информацию с Петунем Русланом Борисовичем, что вот эти беседки, которые встановлюются в парку Комсомольский, они в закупке стоят 8 тысяч гривен. А Усов с Нежинцевым списывают на них по 150 тысяч гривен за каждую беседку. Розумієте, в 20 разів перебільшують. 20 разів.
І ось ці всі кошти, які вони списують, чому закриваються лікарні, чому Ніжинцев банкрутує, лікарні закриває, щоб перепродати їх в частні руки. Панове афганці, це вам просто пояснення. Бо весь бюджет, що вони заклали на лікарні, Усов виспікнув, вкинув начебто в парк, а в парку вони його просто розікрали. А я не знаю, скільки там бесідок, а давайте якось ми виберемо час, може на вихідних пройдемо, поще порахуємо там бесідки. І тепер просто прикинете, скільки грошей Усов вкрав. І все. І ви зрозумієте, чому закриваються наші лікарні.